Друзі, вітаємо. Наш ефір триває. Дякую, що ви з нами. Найближчі дві години для вас працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. В шапці вушенці з бронежилетом та дронами – такий фінал шестиденного турне лідера Північної Кореї Кім Чен Ина до Росії. Це був найтриваліший візит північного диктатора за кордон від моменту його приходу до влади. І вийшла практично така собі відпустка. Кім Чен Ин відвідав у Росії аеродром Кневичі, оглянув фрегат «Маршал Шапошников», подивився балет «Спляча красуня», поспілкувався з північнокорейськими студентами та побував на шоу морських савців. На додачу отримав ще й купу подарунків від губернатора Приморського краю, 5 безпілотників, розвідувальний дрон і бронежилет. У відповідь Кім Чен Ин зробив презент російському Тихоокеанському флоту. Щоправда, який саме не розголошується. І всі ці подарунки спостерігачі вважають символічними. На тлі побоювань Заходу щодо можливої угоди про постачання Північною Кореєю зброї та боєприпасів у Москві. У Кремлі ж по закінченню візиту відзвітували, що жодних угод з Північною Кореєю не підписали. Водночас, за даними американської розвідки, головною темою перемовин було розширення військової співпраці. Росія розраховує на запаси північнокорейських боєприпасів і снарядів. А от видання «Нью-Йорк Таймс» пише, що Кім Чен Ин планував отримати від Путіна сучасні технології для космічних галузей та підводного флоту, а також продовольчу допомогу. Долучаємо до нашого ефіру Юрія Олійника, кандидата політичних наук, керівника дослідницьких програм Недержавного аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень». Вітаємо вас, дякую, що завітали. Вітаємо. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Отже, почули ми версію американської розвідки. Розуміємо, що, ймовірно, Путін просив про боєприпаси, яких не вистачає для ведення війни проти України. Хоча кажуть, що поки домовленості жодних не підписали. Утім, якщо ці боєприпаси Путін все ж отримає, яку загрозу вони становитимуть на фронті, скажімо так, і наскільки заповнять ось цю нішу, в якій є нині прогалина у сил окупантів? Ну, по-перше, слід сказати, що Росія так само має великі проблеми з артилерійським запасом, які з війни від 22-го року, початку 23-го року, вони починають вичерпуватися. Деколи навіть не проблема в тому, що вони вичерпуються, а що в окремих місцях критичних для Росії, скажімо, на південному напрямку, завдяки ударам українським по логістиці, по залізничним лініям, по мостам, вже обмежено це постачання. Що дозволяє зробити навіть артилерійську перевагу нашу на окремих дуже напрямках, але важливих. Але Росії залишається певний відсоток цих боєприпасів, вона намагається їх виготовляти. Але, звичайно, щоб швидше заповнювати цю прогалину, як і дефіцит, який утворюється об'єктивно, через те, що виробництво, нове розконсервування запасів, воно не встигає за потребами фронту. Для них важливо також певні великі поставки ззовні, і КНДР може стати одним з таких елементів. Тому, я думаю, попри те, що говорили дуже багато, ні про що по суті, але таємно було саме головне питання саме в цих поставках. Але тут інше питання, зрозуміло, що в КНДР вони є багато старих запасів, ще там з совєтських часів, умовно кажучи, часів Холодної війни. Вони не низької якості, але їх багато. Але чи вона їй вигідно, настільки багато їх передавати Росії, в принципі, тому як і КНДР сама в незрозумілій ситуації знаходиться, тому що загострення на Корейському півострові останні роки тільки наростає, правда, з усиллями самої КНДР передусім. Відносно з Південною Кореєю, і з Японією. І самим було потрібно мати певний арсенал. Тому тут є підозра, що КНДР може використовуватися головним чином не як саме експортер такої зброї, а як транзитер так само, що під маркою нібито корейського виробництва таке саме йтиме боєприпаси, такі самі, трошки нові, ну, які досить такі не надто технологічні, але їх багато. З сусідніх держав, зокрема, передусім з Китаю. Бо Китай не може чи зараз і не бажає бути прямо пов'язаним з збройною підтримкою Росії. Намагаються грати в миротворця, і досить така в нього нейтральна позиція в цьому конфлікті, принаймні, як показує для всього світу. Але бачить, очевидно, що його васал не справляється, саме Путін, і тому може йому дати якусь обмежену підтримку, але замасковану також оцим транзитом нічнокорейським. В принципі, більше
Тут я погоджуюсь з думкою американських експертів, тому що більше причин було б, чому саме зараз би КНДРівський лідер Кім Чен Ін поїхав аж на тиждень до Росії, не до Москви, звичайно, до там далекого сходу, по тих регіонах там поїздив, і чому Путін до нього приїжджав. Реально, крім цих переговорів, інших питань зараз ну не поглядається. Ну, а в обмін, до речі, він може одержати так само. Вже, очевидно, одержує. Є дані про те, що ракетні технології посилено йдуть в Північну Корею, що зараз нові обмежені балістичні ракети, які запускали вони по Японському морю, вони теж, в принципі, там на основі російських технологій нових. Давайте про ті технології, які насправді ладно обміняти, яких жадає Північна Корея. Ми поговоримо про це пізніше. Давайте долучимо до нашого ефіру Олексія Гетьмана, військового глядача, учасника російсько-української війни, майора запасу. Він з нами в студії. Пане Олексію, вітаємо. Надзвичайно раді, що ви до нас завітали. Вас так само просимо дати оцінку власне цій зустрічі Путіна і Кім Чен Іна, і оцій поїздці, яка тривала як ніколи довго, і це насправді поїздка вперше, це вперше лідер Північної Кореї у цьому десятилітті він виїздить за межі своєї країни. І це надзвичайно знаково. І особливо з таким тривалим, помпезним, я би навіть сказала, ну точно, яскравим візитом до Росії. Давайте поговоримо спершу, власне, про цей візит, як ви його оцінюєте, як військовий експерт, а, власне, потім про ті снаряди, які начебто Росія просить у Північної Кореї. Так, приїздив на бронепоїзді. Йому робили навіть такі сходи, протирали їх там, перила протирали ганчірками. Ну, це дуже цікава була його поїздка, дуже цікава була зустріч. Про що вони домовлялися? Ну, вони мали приймати вже політичне рішення, бо я впевнений, що про все домовився Шойгу, коли приїздив до цього в КНДР. Про що може йти мова? Ну, там я впевнений, що... Ну, так, да. Там були розмови про те, що там якісь космічні технології, про що дуже все таке важливо, що якісь там співробітництво і так далі. Ну, ми чудово розуміємо, що це все прикриття того, що насправді потребує Російська Федерація від безпосередньо Північної Кореї. Що саме? Російська Федерація в змозі, ну, ми тільки що казали про снаряди, про це, чи, да, добре, Російська Федерація може виготовляти в рік 1,5 мільйона снарядів, орієнтовно. Там плюс-мінус невеличкі відсотки, це дає можливість їм робити постріли з різного калібру, десь трохи більше 4 тисяч на добу. Ну, 4110 пострілів вони можуть робити з цією кількістю 1,5 мільйона снарядів. До того в них було до 2 мільйонів снарядів зберігалося на складах, але вони їх почали активно використовувати і робили масовані обстріли, доходило до 80 тисяч пострілів на добу. Звісно, ці снаряди мали рано чи пізно розпочати закінчення, вони ще не закінчилися, але в їх вже певна відносно невелика кількість. Саме про снаряди, і швидше за все, саме про снаряди великого калібру 152-го, йшла розмова ще до Путіна, Шойгу. Чому саме з Північної Кореї? Тому що, правильно каже колега, вони підтримувалися ще під часів Корейської війни Радянським Союзом, вони постачали різноманітне озброєння. Я не думаю, що там якісь залишки в них є, але зі зброєю це були в тому числі і гармати. КНДР робить основний наголос, ну, основне в них це використання артилерії, вони так вважають, так будується їхня армія, і в них нараховується до 50 тисяч стволів артилерії. Це дуже велика кількість, і ми розуміємо, що це якраз стволи калібру радянського ще. Ну, тому що вони постачалися, вони там налагодили виробництво цих, в тому числі гармат, в тому числі набоїв для цих гармат. Тому швидше за все, ну, слухайте, ну, не швидше за все, вже Мілі каже про те, що це буде саме про домовленість про снаряди. Ми з вами про це, до речі, казали на вашому каналі, що це буде саме снаряди. І ми, бачите, ми вгадали, що це буде саме 152-й калібр. Про це каже пан Мілі так само, що це буде, швидше за все, саме ці снаряди. В якої кількості? Ну, 50 тисяч стволів різних КНДР. Можливість постачати, я думаю, що ну, щонайменше стільки, скільки виробляє Російська Федерація, на рік, стільки вони можуть постачати, ну не в місяць, а на рік розбиваючи на місяці,
то тоді росіяни зможуть робити те, що вони прагнуть, приблизно плюс-мінус 10 тисяч пострілів на добу за рахунок власних снарядів, за рахунок постачання з Північної Кореї. І от на певних напрямках, коли вони, де вони хочуть просунутися активно, вони якраз можуть використовувати ті запаси, які в них поки що на складах зберігаються. Я думаю, що цей запас скоротився, ну, давайте так, разів в 10. Я думаю, що там залишилось. Ну, це можна, ну, давайте, можна математично проаналізувати всю кількість пострілів. І, ну, якщо так приблизно прикинути, то 2-3 мільйони в них ще залишається снарядів. І от ці... 1,5 мільйона російських, 1,5 мільйона, ну так, умовно, якщо вони, я думаю, що вони про це домовляються. Тоді це буде 8 там, з копійками тисяч пострілів на добу, плюс резерв, ще можна додати десь там до 10-15, до 20 тисяч, якщо це на якомусь локальному участку. Пане Олексій, а ми скільки випускаємо? Ми випускаємо в два рази більше, ніж, ні, не в два рази. Це Європа намагається в два рази більше. Ця інформація є закритою, але ми випускаємо щонайменше в 12 разів більше, ніж до війни. Якщо є десь відкрита інформація... Ні, я маю на увазі, випускаємо, скільки снарядів ми використовуємо на добу на фронті. Скільки, так. Да. Чому в 12 разів, до речі, тому що сказали, за місяць випускаємо більше, ніж за рік. Ну, неважно зрозуміти, що в році 12 місяців, то значить 12 разів більше. Скільки ми використовуємо? Ну, десь ми використовуємо... Менше. Ми використовуємо, ну, по різним оцінкам, це може бути 2-3-4 тисячі, але є інформація, що останнім часом ця кількість збільшується до 5-6, і, ну, день на день, знаєте, розумієте, середня, як середня температура по палаті, тобто є дні, які ми можемо використовувати до 10 тисяч пострілів, тому що є певні бойові завдання. Головне тут інше. Головне, що дякувати нашим партнерам за касетні снаряди, тому що один касетний снаряд, він може дорівнювати 5 або 10 пострілам з звичайних снарядів. Тобто по тому, що він може вразити, наскільки він може завдати шкоду ворогу. Ну так, нашим глядачам просто давайте нагадаємо, що це один снаряд, який розривається, з нього вилітають ще маленькі снаряди. Так. І вони розриваються далі, це така ланцюгова реакція. Справа в тому, що нам не потрібно, ми не робимо... Так, в нас, давайте, ми такі глибокі теми піднімаємо, так швидко про них пробігтись. Ми використовуємо сучасну зброю, в тому числі 3-7, ну, інші самоходні артилерійські установки, які високоточні. І нам кожен снаряд, як каже наше військове керівництво, обліковується і просто так пуляти, розстрілювати квадрати. Росіяни як? Вони квадрат виділили. Щось є, щось нема, вони виділили, записали їх. І вони починають засипати. У нас ні, в нас кожен снаряд не просто по сектору чи по квадрату, а має влучати в певну ціль, яка вже визначена, розвідка, аеророзвідка, інші там засоби, як ми це можемо робити. І якщо ми використовуємо касетні боєприпаси, до речі, ми виконуємо всі наші договірні обов'язки перед нашими партнерами, ми звітуємось по всім пострілам з касетних боєприпасів, тому що ми пообіцяли, що в будь-якому випадку ми не будемо використовувати, де може бути хоч мінімальна ймовірність враження цивільного населення чи цивільної інфраструктури. Тому от нам не треба перевищувати росіян, у них такі гармати, які в нас були раніше, до того, як не поставили сучасні. Тому вони не дуже високоточні, і давайте в них там десь орієнтовно 70% їхніх гармат, що зараз вони використовують, вони знаходяться на межі їхнього ресурсу. Там 2-4 тисячі, ну, різні гармати, різна кількість пострілів. Вони цей ресурс вже починають вичерпувати. І це означає, що не тільки вони будуть, ну, після того можна використовувати, але за точність вже ніхто не гарантує. І що саме приємне, що якщо ресурс ствола вичерпаний, то снаряд може розірватися безпосередньо в стволі, не вилетіти. Ну, і тоді в бойовий розрахунок, який там є, до побачення. Ну, на концерт, тобто ми розуміємо, що ці застарілі боєприпаси, ну, не застарілі, ці боєприпаси, вони можуть представляти небезпеку і безумовно для себе окупаційних сил. Саме 152-й калібр, це СКНДР, швидше за все, саме ці снаряди будуть передаватися. Я б назвав їх старими, вони можуть бути старі. Ну, я не думаю, що вони зберігали часів Корейської війни, там 100 років, вони там вже їх, це точно, що було б жах, їх страшно навіть в руки брати. А це може бути виробництво безпосередньо КНДР, замикаючи коло, тому що в них, ну, 50 тисяч стволів, і вони постійно проводять певні навчання, тому цілком можливо, що це виробництво, скільки вони, ну, я не знаю, немає такої інформації, чи можуть вони там декілька мільйонів виготовляти, ну, півтора, як росіяни, але якщо можуть, і вони це будуть постачати, то це, ну,
Це буде підтримка для російської артилерії. Навіть не високоточна, але знов-таки завдяки вогневому. Сила, яка представляє небезпеку. На жаль, так. Да. Поговоримо знову ж таки про перспективи ведення бойових дій окупантами за допомоги КНДР трошки згодом детальніше. Пане Юрію, ну, бачимо, що можна провести і певні паралелі між диктатором Путіним і диктатором Кім Чен Ином. Зокрема, от про потяг згадав пан Олексій, 20 годин їхав Кім Чен Ін до Росії, і рухався із темпом 40 кілометрів на годину. Наприклад, середня швидкість переможця цьогорічного турніру Tour de France 41 кілометр, тобто на велосипеді він рухався швидше, ніж цей потяг. Дві причини тут називають аналітики, зокрема, броньований, дуже важкий цей потяг, і по-друге, це сама колія, вона непридатна для пересування ось таких вантажів. Утім, да, от про ці паралелі, в політичному значенні такий союз, приїзд Кім Чен Іна до Путіна, так? Тобто ми воєнні якісь можемо зрозуміти, скажімо так, аспект. А от політичне, як сприймається взагалі оцей союз? Можливо, для простих, так, росіян, бо Путін намагається заперечити те, що Росія знаходиться в ізоляції. От він заперечив, дивіться, до мене приїхав Кім Чен Ін. Ну, звичайно, для багатьох це таке смішне і певне падіння навіть реноме, тому що КНДР, здавалося, з одного боку проросійська держава, але з іншого боку у світі надто дуже сприймається так обмежено, негативно. І сама Росія ще вже за Путіна, вже за нового режиму Путіна ще в 2013 році там долучалась до якихось санкцій обмежених проти КНДР разом з Америкою, разом з іншими державами. Тому, звичайно, тут залишки ізоляції, і взагалом це продовження того самого провалу східної політики, який ми бачили і на форумі Схід, який проходив буквально там кілька тижнів тому, Східно-Азійський, Далекосхідний економічний форум. Це один з двох найбільших форумів Росії був, один в Ленінграді, один в Петербурзі, інший на Хабаровск-Владивосток. Тобто на ньому завжди приїжджали сюди лідери Азійсько-Тихоокеанського регіону, там Китаю, Японії. А цього року там тільки один був з дипломатів Лаосу і все, який там випадково попав. Тому тут теж бачимо таке падіння. І треба тільки КНДР лишилося, що готова держава з ними співпрацювати, навіть в дипломатичному сенсі. Ну, але насправді путінський режим і великий мір росіян мало вже цікавий, що там відбувається, як це сприймається за кордоном. Для них зараз до речі, що нам треба розуміти і зважати. Зараз головна мета – це перемога у війні або досягнення мінімальних завдань, щоб Росія не втратила лице і змогла в перспективі знову продовжити знищення України. І тому вони не зважають, як це буде дивитися дипломатичний вигляд. От ми там, які втрати від нафти, що вони там вже в Індію, Китай за безцінок продають. Але для них дуже важливо все-таки. Бо зараз все вони намагаються направити для перелому військової ситуації. Чому нам теж треба на це зважати і розуміти. Дякуємо вам, пане Юрію, за те, що долучилися. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм недержавного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, долучався до нашого ефіру. Дякуємо, пане Олексію. Катерино, бачу, в тебе є запитання. Є запитання. Ти в моїх очах його читаєш, напевно, так, Олексію. Пане Олексію, власне, якщо говорити про ті снаряди, які вочевидь, не знаю, чи це буде жертвою Північної Кореї, але мені видається, що це насправді буде таким от позбавлянням від непотребу. Бо якщо це справді снаряди, виготовлені в 60-70-х роках, то вочевидь вони вже до цього часу, якийсь термін їхньої придатності, я не знаю, як це військовою мовою, поправте мене, він сплив. І вони, ми вже бачили приклади, коли можуть розриватися, не долетівши до цілі. Вони можуть вражати своїх, тих, хто їх випускає. І взагалі постає питання, чи вони будуть ефективними на полі бою. І чи зможуть вони змінити ситуацію на полі бою в разі, якщо справді Північна Корея почне їх поставляти Росії, Росія їх використовувати в війні проти України? Дехто стверджує, що це вже постачання ведеться. От давайте, власне, про те, чи вони можуть бути ефективними, снаряди такої якості, сумнівної відверто. А вже потім давайте про те, якщо, чи постачає. Да, якщо, може, якщо це не свіжі снаряди, а снаряди виробництва там, ну, багато років тому, скажімо так, то я думаю, можна що... Можна вживати не свіжі, правильно? Ну, військові не свіжі, так роблять? Можна, ну, не свіжі. Не, от вони
там і ржа вже, там багато, багато недоліків. Ну, дивлячись на те, як вони зберігалися, як би не зберігалися. Я думаю, що Росія має постачати в Північну Корею трохи керосину, і тоді оці снаряди сідають, там багато людей, і вони на це налаштовані будуть сідати, просто керосином їх мити. Мити, протирати ганчірку і тоді запаковувати, відправляти. Цілком можливо, що так вони і зроблять зі старими снарядами. Ви знаєте, ці запаси, про які ми казали, до 20, там 15-20 мільйонів, до 20 мільйонів, які вони використовують, росіяни, це теж вони почали ще з часів АТО використовувати, в тому числі, ті снаряди, які вже там термін придатності вийшов. І я можу сказати, що от 15, ну, от 16, 17, 18, вже ці роки, після такої, ну, відносно тихої, після, ну, гарячої фази перших років АТО, то десь третина снарядів російських, ну, чверть точно, не розривалися, просто вони прилітали, тому що вони вже були, ну, вони вже були, як кажуть, не боєздатні, вони провалялися там. Ну, хай так, хай не свіжі, да. Тому, якщо Північна Корея так спробує утилізувати свої снаряди, ну, цілком можливо. Та росіян, яка різниця? Ну, те, що вони будуть розірватися в стволі, це все ж таки більше залежить від ствола гармати, ніж від снаряду. Ну, і снаряда теж, але, ну, все ж таки ствол має бути ще не з невичерпаним ресурсом. А от те, що він може не розірватися, коли прилетить, ну, це цілком можливо. Але, знаєте, мені здається, що отим якось, якщо вони прострілять по квадратах, їм байдуже, розірвався, не розірвався, а це тут інша проблема. Ми вже пам'ятаємо, от ще до початку повномасштабної війни, взагалі до початку 2014 року, скільки часів минуло після Другої світової війни, і ми знаходили не розірвавшися снаряди, інколи, ну, це, ми чули це повідомлення по наших там засобах масової інформації, і виїжджали ДНСНС, ну, слові мінери, розміновували. Тобто з тих часів ще інколи ми знаходили ці снаряди, які не розірвалися, ну, або були десь складовані, ну, швидше не розірвавшися. Ви можете уявити, скільки зараз засипано наш південний схід, ну, південь і схід оціми не тільки замінованими, там міни, там це ж вони роблять, а саме не розірвавшимися снарядами, там така кількість, що, ну, ви знаєте, ми так кажемо, якось дуже поверхнево. Щоб порахували, треба 50 років, щоб все провести. Ви розумієте, 50 років. Це декілька поколінь. Як? А як там пахати, як там сіяти? Так, це насправді дуже серйозне питання, і до нього треба підходити з усією серйозністю і нам допомагати у розміновуванні, обіцяли, зокрема, наші партнери. Утім, навіть попри це, дійсно, на це можуть піти десятиріччя. Давайте поговоримо ще про наслідки візиту північнокорейського диктатора до Росії з Михайлом Якубовичем, сходознавцем, та Олексієм Полегки, академічним директором Центру публічної дипломатії, співробітником Польської академії наук. Панове, вітаємо. Пане Михайло, до вас перше питання. Знаєте, як подавали візит Кім Чен Іна в Росії? Ми більш-менш спостерігали, бо все ж таки пропагандистські ресурси, вони, ну, їх можна побачити, можна оцінити, як пройшла ця зустріч у баченні російської пропаганди. А от цікаво, як подавали громадянам Північної Кореї цю поїздку Кім Чен Іна до Путіна? Скажімо, як розповідали своїм читачам, так, навіщо їде, як проходить ця зустріч? Чи спостерігали ви за цим? От дуже цікаво це почути. Ну, якщо говорити про північно-корейські ЗМІ, то це найперше їхнє інформаційне агентство НАЕНАРА, яке, до речі, що дуже цікаво, на території країн ЄС багато де заблоковано, зокрема в Німеччині, а з українського інтернету туди досі є вільний доступ. Тому це, до речі, можливо, трошки в тему, але про питання наших санкцій і інформаційної війни. Так от, це агентство НАЕНАРА, до речі, до цього не відзначалося висвітленням подій російського вторгнення в Україну. Для них це було, ну, так, одна із проблем, про яку громадянам навіть не потрібно говорити. Тобто, за оцінками деяких західних аналітиків, у Північній Кореї багато хто про цю війну взагалі нічого не знає, як і про інші події світу. Але останніх декілька днів такий тривалий візит, який був його найдовшим очільника Північної Кореї, висвітлювалося кілька питань, але в такому традиційному руслі прийнятого там комуністичної пропаганди, що ось великий товариш відвідав ще одного товариша Путіна, вони обговорили низку потрібних тем,
зокрема співробітництво в таких та таких сферах. Тобто це короткі інформаційні повідомлення, але якщо брати ширше, тобто північно-корейські газети, їхні офлайнові версії, зокрема, які також моніторяться багатьма аналітиками, то там наводилися такі пафосні розповіді про майбутні програми. Серед них, до речі, що цікаво, називалася і програма військова. Але, знову, що теж варто наголосити, про ці слова очільника Північної Кореї, де він там піднімає чарку за перемогу Росії у спецоперації, де так розстережовано російськими ЗМІ, ось, мовляв, подивіться, він підтримав війну. Там, я не зустрічав особисто цієї цитати, тобто там була якби підтримка курсу, підтримка дій, спільні дії проти світового імперіалізму. Тобто, по суті, виглядає так, що відповідь висвітлюється досить обережно, висвітлювався на сценарію конкретно, і так само якихось таких значимих кривів інформаційних про те, що там буде чи передано зброю, чи інше не було. Що теж відповідає загалом офіційній пропаганді, бо такі речі вони робляться постфакт. Пане Олексію, можна до вас запитання? Олексій Полегко, академічний директор Центру публічної дипломатії, з нами. Нагадаю, власне, дайте, будь ласка, свою оцінку, власне, цьому візиту Кім Чен Іна до Росії, тим домовленостям, які були між лідерами двох країн, між двома диктаторами. Говорять, звичайно, про те, що домовлялися, аби Північна Корея постачала Росії озброєння. Хай радянського часу, але воно так само може впливати на ситуацію на фронті. Говорили про те, що Росію Північна Корея просить поділитися певними технологіями, зокрема в космічній галузі. Зараз остання новина, що, напевно, Кім Чен Іну Путін запропонував долучати своїх фахівців-будівельників для роботи на окупованих територіях України. Теж цікавий момент. Дайте, будь ласка, оцінку візиту і як цей візит може вплинути на відносини між державами, Росією та Північною Кореєю, але головне на те, як це вплине в подальшому на долю України. Я думаю, його треба розглядати принаймні на двох рівнях. Такому тактичному – це якраз про заповнення тих дірок в російській оборонній галузі, зокрема, про що ви вже говорили, це постачання боєприпасів з Північної Кореї, і з більш такого геополітичного, бо насправді навколо цього візиту теж досить цікава динаміка відбувається в реакціях не тільки там України, але й, наприклад, там Південної Кореї і тому подібне. На тактичному рівні, так, для Росії це важливо отримувати максимум якихось технічних засобів для продовження війни, і щось вона може отримати, хоча я думаю, що тут я погоджуюсь з колегами, що навряд чи це може вплинути суттєво на перебіг подій на полі бою. А от з точки зору більш таких стратегічних подій, то, по-перше, я думаю, що треба мати на увазі, що подібні речі, як постачання військового, наприклад, спорядження чи озброєння з боку Північної Кореї, не може бути без якоїсь форми, скажімо, такої підтримки з боку Пекіну. Бо КНДР – це все-таки така держава-проксі, яка цілковито залежить від Китаю. І Китай, вочевидь, намагається прощупувати можливості підтримки Росії непрямими способами. Тобто тут я б скоріше побоювався не стільки там якихось старих снарядів північно-корейських, скільки того, що Північна Корея може стати таким ланцюжком в певних постачаннях до Росії вже з боку Китаю. Поки що про це мова не йде. Китай досить обережний. Китай підтримує Росію економічно і частково технологічно, але, принаймні, поки що ми не бачимо військової підтримки.
Цікава реакція тут відразу ж була з боку Південної Кореї, бо Південна Корея досить чітко і жорстко висказалась про те, що це недопустиме співробітництво. І тут для Росії теж ситуація трошки складніша, бо в 2006 році, власне кажучи, санкції, накладені на КНДР, були Радою безпеки ООН, і Росія сама ці санкції підтримала. Тому я думаю, що всі такі постачання, вони будуть мати такий неофіційний характер, і навряд чи вони будуть відображені в якихось формальних там, знаєте, договорах. КНДР – це важливий візит, оскільки справді вони можуть отримати якісь технології, але навіть на рівні там продовольства і енергоресурсів для КНДР – це велика підтримка, оскільки в них з цим теж проблеми. Якщо подивитися, що Україна з цього може отримати, то це ще більшу ізоляцію Росії. Бо на політичному все-таки такому фронті Росія намагається грати з різними гравцями, але КНДР – це не найкращий партнер. Тобто, коли Росія буде втягуватися в торгівлю навіть, а ще й порушуючи санкції, накладені нею ж таки в ООН, то ну, це зменшить ще можливості взаємодії з Росією для тих країн, які вагаються. Я думаю, що це викличе все-таки збільшення санкційного якогось тиску з боку і Заходу, ну і, зокрема, Південної Кореї. А Південна Корея, я так нагадаю, це така для нас досить важлива країна, яка підтримує Україну, яка голосує, там, наприклад, тому ж ООН на підтримку територіальної цілісності України і тому подібне, але яка утримується, наприклад, від постачання військової допомоги Києву. В липні, коли приїздив президент Південної Кореї до Києва, було там на 100 мільйонів допомога нелетальним озброєнням, тобто це були якісь там бронежилети і тому подібне. Але Південна Корея допомагає фінансово, допомагає гуманітарно. В цьому році Південна Корея ще біля 300 мільйонів доларів Україні надала в якості допомоги і обіцяє більше 2 мільярдів на відбудову, це вже там з 25-го року. Питання про те, що Південна Корея могла б постачати в Україну, можливо, не напряму, але все-таки через... Я перепрошую, давайте підсумуємо, так. Тут не хочу переривати, просто є ще аспекти, як хотілося б говорити. Тобто цей візит, наприклад, того ж Кім Чен Ына, так, він має сприяти, ну, підштовхнути Південну Корею для того, щоб у відповідь, ймовірно, більше допомагати, зокрема, в воєнному плані Україні у війні проти Росії, правильно? Так, це завжди комплексні процеси, тому в цьому відношенні Росія входить в таку менш комфортну для себе зону, втрачаючи відносно нейтральні країни, які можуть постачати Зрозуміло. Україні більше. Зрозуміло. Пане Михайло, тут ще питання. Багато з аналітиків твердять, мовляв, цей візит був, ну, скажімо так, не інспірований, утім, був санкціонований саме Китай, Китайською Народною Республікою, і вплив Китаю на КНДР, він насправді збільшується, і от все це відбувається на фоні заяв того ж держсекретаря Антоні Блінкена, мовляв, старому світовому порядку настав кінець, буде новий, буде формування якихось нових геополітичних, скажімо так, зон впливу, і от Китай, КНДР і Росія, Китай через КНДР, таким чином посилює свої зв'язки от, із Кремлем. Чи відповідає це дійсності, на ваш погляд? Тут варто наголосити, що після візиту власне фізичного корейського очільника до Росії відбулася зустріч між міністром закордонних справ Китаю і Селіваном, радником Байдена з безпеки на Мальті. Причому, тобто, все вони обрали таку, умовно, віддали країну від обох. І перемовини їхні подробиці не розголошуються, але судячи з тих оцінок, які є, могла мова йти про можливість передачі озброєнь. І тут же так само зав'язався вузол збільшення, по суті, мова йде про ракети дальнього разу ресурсів, про різні системи залпового вогню. А за оцінками західних аналітиків, попри те, що в нашій пресі українській перевертає, ну, така, знаєте, я би сказав, скептична оцінка щодо північно-корейського озброєння, мовляв, там залишилося і так далі. Ну, західні пресі і аналітики, до яких членів
корпорації «Синій Ціна». Тобто там є запаси озброєння, причому яке може становити значну загрозу, по суті, аналоги, іначе мають і хаймарці перевезти. Пане Михайло, вибачте, будь ласка, основну тезу почули. Зараз просто у вас є певні проблеми зі зв'язком, для того, щоб наші глядачі могли почути детально про те, що ви говорите. Ми до вас повернемося зараз. Зараз налагодимо з вами зв'язок, бо є у вас певні проблеми. Пане Олексію, повертаючись до воєнного аспекту, певно. До воєнного і до того, що може впливати на воєнний аспект. Насправді, хотілося надзвичайно поговорити про одну новину, яка не полишає в спокої нікого по обидві лінії фронту і в кількох країнах. Це питання того, чи живий Кадиров. Дозвольте так різко поміняти нашу розмову. Та, бо про дослідження війни американського. Так, бо про те, насправді, статті. Чи живий він, чи ні, останні дні говорять занадто багато, щоб оминути цю тему. Його літак, щонайменше три останні доби, він перебуває у Москві. І постає питання, чи не відбувається щось такої, якісь такі глобальні зміни насправді. І чи живий він? Якщо так і ні, то на чому це може позначитися? Не знаю, чи живий, чи маю надію, що ні, але... Пане Михайло теж. Пане Михайло вирішив відповісти, бо ми, напевно, налаштували звук. Запитання було до пана Олексія Гетьмана, який в нас це пан Олексій Полегкий, так. Даруйте, у нас два Олексії сьогодні. У нас так часто буває, що у нас збираються тезки. Двоє в студії, один онлайн. Якщо дозволите, спершу до пана Олексія Гетьмана, а потім неодмінно до вас, пане Полегкий. Я думаю, що жарт Кадира Шредінгера вже десь гуляє, так? Да? Як кот Шредінгера, тобто чи живий, чи померли. Інститут дослідження війни американський каже про те, що Кадиров дуже важлива фігура в тому сенсі, щоб зберігати певну стабільність саме в Чечні. І це дуже важливо для Росії, для керівництва Російської Федерації. Бо росіяни вже багато років сплачують данину Чечні за те, щоб вони там якось намагалися тримати більш-менш стабільну ситуацію. У них Мезукатин, Чингисхану сплачували, Арді сплачували, Кадиров хай сплачують. Тут, що дуже важливо, швидше за все він все ж таки живий, тому що не було повідомлення про його поховання. А по ісламським традиціям людина, коли віддає душу Аллаху, да, чи як то, а у них сатана є, от у нас є там, а у них Аллаха, хто там. Це зверху, хто знизу. Про це буде наша наступна програма, друзі. Не пропустіть. Якщо дивитися нас на YouTube, вподобайте цю сторінку і поставте дзвоник для того, щоб не пропускати наступних випусків. Перепрошую, там якнайшвидше. Я не знаю, якнайшвидше ховати. Якщо зранку, то в цей день, якщо день, то максимум на наступний ранок. Тому що три дні стоять літаки, його ще не ховають, не виносять там вперед чимось, як у них там прийнято, то швидше за все він живий. Хоча, може, ми ж чули, що він. Там якісь в нього серйозні проблеми зі здоров'ям, може він просто сильно хворіє і він проходить якесь там інтенсивне лікування. Так можливо. Але якщо його не стане, то ситуація дестабілізується точно в Чечні, бо він, швидше за все, його можна розглядати як не джерела, а як точку, через яку заходить фінансування на всі ці тітоковські війська, бо справжні наші, а ті чеченці, які воюють в нашому босі, вони розповідають, про те, що ці люди вони воюють за гроші, і це вони роблять таку картинку для Тік-Току. І як тільки фінансування припиниться, можна вважати, що припиниться ця армія, на відміну від тих наших хлопців, які воюють за Ічкерію, які воюють за Україну і за свою Чечню, що вони воюють не за гроші точно. А там вони кажуть, що не звертайте на них увагу, це картинка для шоу. Так, пане Олексію, теж вашу думку хотілося б почути. Бачили, що вже вийшов на медіаресурсах афілійованих із військовим злочинцем Кадировим, де він ніби йде там осіннім парком в якомусь
такому дощовичку милому розповідає крапає про те, що дощик, так нещодавно послухав Коран, гуляє тепер парком. Однак жодного слова про те, коли цей запис був зроблений, там ідентифікувати достеменно важко. Насправді, як ви вважаєте, те, що це відео, яке мало певно запевнити усіх, що Кадиров живий, наскільки воно може бути ось таким доказом гарного самопочуття чеченського воєнного злочинця, адже ми бачили повідомлення від нашого головного управління розвідки, що він у критичному стані. Ну, знаєте, як в будь-якій тоталітарній країні, якщо влада щось говорить одне, то це означає скоріше інше. Ну, тут насправді це питання часу, бо дуже важливо, якщо справді Кадиров там чи при смерті, чи можливо там в найближчий час помре. Це питання для перш за все Москви, але зокрема в самому Грозному, це питання передачі влади. Бо як вже от колега зазначала, то тут ну це справді дестабілізуючий фактор. Я думаю, що нам треба буде очікувати великі події в Ічкерії. І для Москви дуже важливо зберегти цей момент переходу, тобто поставити своїх якихось все-таки контролюючих людей. Скоріше всього буде намагання передати владу сину Кадирова, але призначивши йому там десь поряд якогось, знаєте, регента, який буде насправді контролювати. Але Кадиров все-таки на собі тримав певну рівновагу між різними групами інтересів, різними кланами. І в цьому відношенні тримати таку рівновагу його наступнику буде складно. Особливо, якщо це буде слабка фігура. Тому, я думаю, перше питання – це питання величезних фінансових потоків. Бо Кадиров контролював і замкнув фактично на себе, ну це просто мільярдні якісь там потоки, які хтось захоче трошки прибрати до рук. Тому ну для нас це, я думаю, дуже добра новина, бо вона буде відволікати трошки увагу від України багатьох людей. Ну і це плюс. Але поки що я не думаю, що ситуація в Ічкерії може змінитись радикально. Це вже скоріше після того, як подібні процеси відбудуться в Кремлі. От коли Путіна почнуть показувати, що він там читає Коран і гуляє по садочкам, ну тоді, я думаю, для нас це буде цікавіше. Не втомлюємося повертатися до теми Північної Кореї, Росії та, власне, того, як Китай може тут зіграти свою роль. Пане Михайло, ми з вами налагодили зв'язок і хочеться вас детальніше, власне, розпитати про те, чи не назріває часом новий союз на Сході, де якраз будуть представлені, можливо, це буде саме не союз якийсь форматний, це, можливо, буде якась певна співпраця в якихось сферах, але до якого війдуть Північна Корея, Росія, Китай, можливо, ще Іран. Чи можливо таке статись? Та союз є, але цей союз ситуативний, оскільки в цих країнах є між собою чимало протиріч, і вони ці протиріччя нікуди не зникають. Там є дуже багато рівня конкуренції, і чекати такого повноцінного об'єднання цих еліт, там, чи, я не знаю, створення якогось аналогу НАТО, ну, навряд чи. Інше питання, що є просто механізми, які дозволяють їм обходити санкції. Як тільки проти Росії почали запроваджувати санкції, то російський бізнес, відповідні служби, вони одразу кинулися вивчати досвід Ірану, Північної Кореї, а як ці країни це роблять. Тим більше з російським ресурсом і з російськими інвестиціями, розкиданими по світу, часто прихованими, все це було робити набагато простіше, там, ніж Ірану чи Північній Кореї. І тому Росія через там Шанхайську організацію співробітництва, той самий БРІКС, там ще низку двосторонніх угод намагалася наладити там і СВІФТу якусь альтернативу. Щось там вийшло, щось ні, але розрахунки з Росією ведуться. В тому числі є певні тенденції в російській економіці, які відзначають і західні аналітики, яка ну далека від того краху, який прогнозували там деякі аналітики роки два тому, власне, на початку війни, що, мовляв, ось-ось Росія не витримає тягара санкцій, не буде на чому літати. Так далі. Тобто в цьому плані так, є обмін озброєннями, є обмін деякими технологіями, тобто це не буде союз аналогічний НАТО, ніхто там не буде нікому нічим зобов'язаний, от, але ситуативно працювати проти того, кого вони визначають як спільного ворога, хоча
враховуючи китайські інвестиції на Заході, інтерес китайських еліт, тут це швидше за все, знаєте, фікція, то, ну, мені здається, от десь в такому руслі воно все і буде розвиватися в найближчі роки. Дякуємо, що так детально пояснили. Михайло Якубович, сходознавець, був з нами в ефірі. Також подякуємо Олексію Полегкому, академічному директору Центру публічної дипломатії, співробітнику Польської академії наук. Панове, ми надзвичайно вам вдячні. Дякуємо. Будемо раді бачити в ефірі. Пане Олексію, давайте, от ми починали з подарунків, які забрав додому Кім Чен Ын. Так, я нагадаю нашим глядачам, це вушанка, бронежилет російського виробництва та 6 дронів, які, як розповіло військове командування окупантів, були вироблені для того, щоб вбивати українців, ну, для війни проти України. Натомість Кім Чен Ын подарував дещо воєнно-морському флоту Росії. Але що саме, не повідомляється. По-перше, оцініть подарунки з російського боку. І по-друге, а що це міг бути за подарунок для російської для російського підводного флоту? Ну, я не знаю, чесно. Тут я ще не чув нічого такого, що було потужно в морському флоті КНДР, тим більше в підводному флоті, що можна буде подарувати. Я думаю, що це, ну, от бронежилет, це символічні подарунки. Я думаю, що це швидше за все був якийсь символічний подарунок, не пов'язаний з ну, боєздатністю якогось там підводного човна чи ще щось. Ну, мені здається, це, ну, от такі, знаєте, подарунки, хто що вигадає, щоб, ну, не матрьошки, матрьошки це вже якось, це, він би звернув, що це натяк на Китай, бо по великому ходу ця матрьошка ж там, це не зовсім російська матрьошка, ну, це таке. А от бронежилет, каска, це начебто, що підтверджує військове співробітництво між Росією, що ставлення до цього їхнього лідера Північної Кореї. Я думаю, для флота, ну, знаєте, може, ну, знаєте, можна вигадати що завгодно. Я думаю, що це якась іграшка, якась там, яку можна там в каюті капітана повісити, щоб вона там колокольчик, щоб вона дзвонила. І... Або, краще за все, щоб він поставив, подарував годинник. Ну, кажуть, в Північній Кореї дуже полюбили персонаж Чебурашка. Може, це Чебурашка в якійсь там військово-морській формі. Підсумовуючи цю тему, коротенько, тут цікаво, що одразу після Кім Чен Ына до Росії приїхав Лукашенко і запропонував Путіну співпрацю на трьох. Давай зообразим на троїх. Лукашенко, Путін та Кім Чен Ын. Якщо говорити про воєнну галузь, може бути така співпраця? Ну, Лукашенко, ні, там є певні речі, які, ну, ці автівки, важковики Білорусь, дещо вона дійсно, в них промисловість так побудована, що деякі речі цікаві, вони можуть виробляти, оці БелАЗи, ну, це нормальна машина, вона може стати в нагоді росіянам. Але казати про якесь суттєве військове співробітництво, можливо, тільки якщо Білорусь буде предоставляти свої полігони для тренування російських, або просто курс молодого бійця, або спецпризначенців, бо там залишилась частина кадирівців, вони можуть бути як інструктори, там є люди, які з 13-го року... Вагнерівців. А я сказав, що кадирівців. Да. Звісно, пробачте обмовки. Бо там з 13-го року ця ПВК існувала, і там деякі люди приймали участь в Сирії, в інших, там, в Африці, в бойових діях, вони можуть достатньо фахово інструктувати. Ось таке співробітництво, да. А як рівні партнери з точки зору постачання і обміну озброєнням, ну, це виглядає якось, ну, малоймовірно, бо нема чим обмінюватись. Так, постачати в Білорусь можна, а з Білорусі, ну, тільки полігони і бульба, і радуша, і, ну, все таке. Якщо говорити за ті снаряди з Північної Кореї, про які ми ґрунтовно так говорили на початку нашої розмови, то насправді ж вони, попри те, що вони такі іржаві, старі, десь там валяються 60-70-х років на складах Північної Кореї, вони ж насправді ще й будуть надзвичайно коштовними в доставці. Бо уявімо, де знаходиться Північна Корея, щоб доставити їх через Росію, це, мабуть, чи залізницею, чи військовою авіацією, тут два варіанти. І вони, зрештою, вони вийдуть просто справді, ну, надзвичайно коштовними на виході. Виходу росіян нема. Ну, вони ж там БАМ будували, може там десь воно поїде. Ну, невідомо, як там вони будуть їх пересувати, але швидше за все, це все ж таки будуть потяги. Ну, ви знаєте, я не думаю, що потяг, в який можна завантажити, ну, це сотні тисяч снарядів, мені здається, що це не буде дуже впливати на їхню, ну, собівартість чи на їхню вартість.
Хоча... Ну, ми бачимо, що Росія грошей на війну не шкодує. Ну, тому... ну вони так, да, воно їм якось воно... А з приводу, ну от ми постійно кажемо, що це якісь старі снаряди. Не факт. Не факт, що це саме старі снаряди, це можуть бути і ті... Ну, дивіться, звідки КНДР на 50 тисяч стволів бере снаряди? Ну, вона ж не ну, ресурс, який в них там був з Корейської війни ще до В'єтнамської, ну, він рано чи пізно закінчав, вони постійно стріляють. Тобто це означає, що вони швидше за все, вони, ну, або може певний час поставити, хоча санкції, навряд чи з Росії вони їх отримали, вони швидше за все будували власне виробництво і вони їх виробляють. Я думаю, що там багато комплектуючих, багато складових в цьому снаряді, це саму гільзу створити, це велика проблема. Ну, не велика, це серйозна технологія. Я думаю, що з Китаю там іде певні постачання, але я впевнений, що там і нових снарядів вони виробляють. От я не знаю, де от, може хтось з нашої розвідки, може пан Буданов скаже, це не має бути закритою інформацією, скільки може виробляти снарядів Північна Корея. Бо ми гадаємо, ну, припустили, що 1,5 мільйона, як Російська Федерація. Може, а може навпаки, може в 10 разів менше, це можна, а може в 2 рази більше. От тут... Ну, будемо сподіватися, що інформація ця найближчим часом, ну, да, ну можливо, якраз від нашого ГУР вона всі, пролунає. Да, всі рахують кількість пострілів на добу, в залежності від кількості, від можливості виробництва. Тому було би, ну, нема, на жаль, нема в відкритих доступах інформації про виробництво снарядів в КНДР, але я впевнений, що наша розвідка це вже точно знає і... Може, це не є таємницею, може, це варто повідомити, що ми могли краще аналізувати ситуацію з, ну, саме з артилерією. І знову зустрічатися в цьому ефірі. Так, ну, дякуємо, що сьогодні завітала до нас. Добре. Олексій Гетьман, військовий глядач, учасник російсько-української війни, майор запасу був з нами. Дякую вам надзвичайно. І давайте... Рухаємося далі, да, так, поговоримо про наслідки цієї війни, зокрема... Про ментальні. Про ментальні, так, адже розуміємо, що повномасштабне вторгнення росіян, яке триває вже понад один рік і... 8 чи 9, я вже навіть збився з ліку. І 9 місяців в будь-якому разі наклало певний відбиток. Розуміємо, що за допомогою, певно, що навіть ті, хто до війни ще й не думав звертатися з психологічною, зараз розуміють, що, ймовірно, саме це й може врятувати від більш серйозних проблем. Про це говоримо далі. У Міноборони готують наказ про 4 рівні психологічної допомоги військовим. Перший – це самодопомога та взаємодопомога, коли військові перебувають безпосередньо на передовій. І справлятися з стресом вони будуть самостійно. Фахові психологи долучатися на другому рівні вже будуть, так би мовити, за лінією фронту. Вони розгортатимуть пункти допомоги і впродовж 3 діб працюватимуть із захисниками, які не справляються із реакціями. У разі, якщо таке лікування безуспішне, бійців направлятимуть на консультацію до шпиталю. Вже там психіатри визначатимуть стан військовослужбовця. Якщо його не дають, то боєць повертається до військової частини, і там починається 3-й рівень психологічної допомоги. 4-й рівень – це коли вже підрозділи виводять з районів виконання завдань, і після бойових дій з бійцями працюють групи психологів. Олена Нагорна, військовий психолог, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пані Олено. Доброго дня, слава Україні. Героям слава. Ну, розуміємо, що досвід просто фундаментальний, нова сторінка у розвитку українського психоаналізу, українського знання в області психології. На жаль, напевно, набули наші спеціалісти із повномасштабним вторгненням. Наскільки от, взагалі можете оцінити, як частіше почали звертатися за допомогою військовослужбовці, що має знати про їх стан, в якому нині перебувають наші захисники? От що має знати суспільство? Дякую дуже за запитання. Насправді, дійсно, почастішало кількість звернення, але це має дві причини. Одна з причин – це зріс рівень довіри до фахівців, в першу чергу до військових психологів. Це говорить про те, що дійсно наша військова психологія розвивається, зростають фахівці. З іншого боку, масштаби травмування психологічного і залучення в різні психологічні процеси, а психології в війні дуже багато, це починаючи від моменту прийняття рішення, закінчуючи, власне, декомпресією переходу з психології війни в психологію миру, таких людей дуже-дуже багато. Тому дійсно військова психологія і робота з ментальністю військовослужбовця дуже затребувана. Що друга ваша частина була питання про те, що має знати соціум про психологію військовослужбовця.
Насправді це питання зараз також дуже часто задають. Часто воно задається в форматі, як поводитися з військовослужбовцями. Власне, це якраз і є от один з ракурсів цього питання. Хочу нагадати про те, що власне соціум, суспільство, воно делегує військовослужбовцю певні функції, які інколи можуть не співпадати з тими моральними цінностями, які є в суспільстві в стані миру. Тому, власне, ми й говоримо про те, що має настати певне зрозуміння, і воно пов'язано зі сприйняттям реальності, як військовослужбовцями, так, власне, і цивільними людьми. От те, з чим ми зустрічаємося, це неготовність цивільних осіб приймати реальність такою, якою вона є. Реальність у нас на даний момент така. Ми у стані війни, будемо в стані війни ще доволі тривалий час. Захищати батьківщину, брати участь в обороні держави, ймовірно, і з великою вірогідністю буде величезна кількість людей, як чоловіків, так і жінок. І від цього не можна бігти, не треба уникати цього. Мається на увазі психологічно, тому що дуже багато проблем і конфліктів, в тому числі і між рідними військовослужбовців, в родинах, в якихось, наприклад, з минулим колективом, з якого був мобілізований військовослужбовець, вони базуються якраз на тому, що цивільні особи, які залишаються в умовах умовної небезпеки, але вони не перебувають на безпосередній службі, не сприймають деякі моменти реальності війни. І, власне, от в цьому нерозумінні, в цій незастиковці бувають дуже складності. Тому, власне, що треба розуміти? Розуміти те, що це те наша реальність, в якій ми будемо жити тривалий час. Да, війна виснажує як військових, так і цивільних. Однозначно, військовослужбовці, вони мають значно більші рівні емоційної напруги, ментальних ушкоджень. Але при цьому ми не можемо нехтувати і знецінювати той досвід, в тому числі і травматичний, який отримають цивільні особи. Тому що це дуже багато індивідуальних моментів цьому залежить. Для когось, скажімо так, якщо військовослужбовець перейшов достатній рівень психологічної підготовки, якщо він навчений тактики вогневій підготовці, якщо він навчений своїм професійній діяльності, то, власне, і його стресостійкість, і його резилієнтність буде в рази вища, ніж в тої цивільної особи, яка не має цього рівня підготовки, але зустрічається з травматичними подіями. Тому, власне, закликаю приймати реальність такою, якою вона є, і працювати над собою, і над своєю стресостійкістю. Ви правильно сказали, одним з перших рівнів психологічної допомоги є самодопомога. І це якраз те, що ми можемо забезпечити, незалежно від того, чи є біля нас хтось з фахівців, чи не. Пані Олено, а от якщо говорити, власне, про цю самодопомогу і про цю стійкість, якої можна, вочевидь, навчитися, як багато військових, особливо ті, хто зараз перебувають на передовій, навчено таким от прийомом, якимось основним технікам? Чи це все залежить від власної ініціативи бійця, кожного, кожен за себе, чи як? Чи все ж таки ці курси відбуваються і проходять? В програмах підготовки психологічна підготовка присутня. І я хочу сказати, за крайні 2, навіть 3 роки формат і розуміння психологічної підготовки просунувся дуже серйозно. Командири усвідомлюють необхідність цього і ставляться до цього дуже серйозно. Ну, з єдиною різницею, що, знову ж таки, зараз в Збройні Сили прийшло багато командирів, які не стикалися з сучасними методиками підготовки, і вони так само проходять свій шлях прийняття тої психологічної підготовки, яка необхідна. Тому ми можемо сказати, що рівень навченості, в тому числі з точки зору психології війни, залежить в першу чергу від командира підрозділу, який буде вибудовувати програми підготовки таким чином, щоб максимально забезпечити той рівень підготовки, які необхідні для виконання тих чи інших завдань. Але, власне, є розроблені методики, є розроблені програми, і це програми доволі високого рівня. Скажімо так, вони повністю синхронізовані з найвищими міжнародними стандартами. Ну, питання тільки в тому, наскільки фахівець, який їх реалізовує в життя, підготовлений, і наскільки командир, який контролює і організовує ці процеси, готовий приймати їх. Пані Олено, а можна от простою мовою на якомусь прикладі, як оця самодопомога чи допомога побратимові, саме ментальна, психологічна, вона проявляється, може проявитись, в якій ситуації і що це може бути?
Ну, по-перше, ми вчимо військовослужбовців ідентифіковувати свої стани. Да? Що з тобою може статися? Власне, найбільше травмує людини невідомість, коли людина не розуміє, що з нею може трапитися і як вона з цим буде поводитися. Тому, власне, вже от інформування, коли ми розповідаємо, що може бути, з якими станами може стикнутися людина, що вона може бачити, які ймовірні наслідки цього, ми вже, якби, ми вже знижуємо цей рівень потенційного травмування, ми вже робимо профілактику психологічного травмування військовослужбовців. А потім ми допомагаємо ідентифікуватись, а що, власне, з тобою трапилося в той конкретний момент. Для цього проводиться таке поступове введення в ті чи інші стани, і людина усвідомлює, відчуває себе, і поступово її стресостійкість збільшується. І в процесі підготовки їй надаються інструменти, які допоможуть їй опанувати себе в тій чи іншій стресовій ситуації. Тобто це своєрідна гра на випередження, правильно? Якщо ти попереджений, значить ти певним чином озброєний, в тому числі психологічно. Абсолютно. Пані Олено, ще надзвичайно... Це профілактика. Надзвичайно важливо правильно розмовляти, правильно спостерігати, правильно комунікувати з військовим, особливо ті, хто повертається з психологічними травмами, з фізичними травмами, з ампутаціями, правильно говорити з ними вдома, правильно спілкуватися. Що ви можете порадити родинам, близьким, знайомим, у кого такий боєць повернувся і є підозра, що не все добре на душі і серці в нього? Ну, тут можна розділити на два питання, але ми почнемо з того, що, наприклад, уявимо, що дійсно військовослужбовець повернувся додому у відпустку з району виконання бойових завдань. І тут дуже важливо, щоб вдома його зустрічали з повагою, але ми не можемо ігнорувати той момент, що, в принципі, можуть зустрічатися і члени родини з певними станами, які можуть порушувати їхні особисті почуття. Тому перше, що необхідно, це... І ми про це так само розказуємо в процесі підготовки, навчитися підтримувати емоційний контакт з родиною, з рідними, з близькими людьми на відстані. І це буде пом'якшувати вхід, першу зустріч і вже формат комунікації. Це перше. Друге, щоб я хотіла, на чому я б хотіла наголосити, наша психіка дуже інерційна. І коли ми переключаємося з режиму війни в режим миру, відбувається певний період, певний час ще має психіка перебудуватися саме на ті, на нові обставини, які виникли. Тому дати можливість бути прийнятними один до одного, давати можливість дійсно психіці реалізувати ці свої адаптивні можливості. Як правило, це 3-5 днів, коли людина повністю адаптується до того нового середовища. Власне, так само в Збройних силах передбачена процедура декомпресії. Це коли людина перед виїздом, після виконання бойових завдань, перед виходом в більш безпечне середовище, має ці 3-5 днів спеціальних заходів по відношенню для неї, які допомагають психіці закінчити свій інерційний шлях, вийти екологічно, вийти з, наскільки це можливо в наших умовах, вийти з режиму бою і перейти в режим повсякденної діяльності. Є спеціальні техніки, є спеціально підготовлені фахівці, і зараз в армії це дійсно відбувається. Я маю констатувати, за крайні там 2 роки взагалі психологічна культура в армії зросла просто в рази. Тому, да, питання декомпресії, вона знижує ці ризики некоректної, незручної, можливо, агресивної поведінки в родинах, незважаючи від кого вона залежить. Хочу ще наголосити, що, власне, це от розуміння декомпресії дуже важливо усвідомлювати і самим військовослужбовцям. І їхнім рідним необхідно це усвідомлювати, щоб не було певних провокативних моментів. Да? От іноді ми зустрічаємося з таким, що чого тебе тримають десь там типу на ППД, чому тебе не відпускають додому? І людина переживає з цього боку, вона більше починає нервуватися. А насправді необхідний цей час, 3-5 днів для того, щоб людина от закінчила свою адаптацію до нових умов і приїхала вже до своїх рідних, вже усвідомивши свій досвід, можливо, навіть травматичний, вже адаптувавши до умов умовної безпеки, і більш повноцінна буде це спілкування, ця комунікація. Дякуємо, пані Олена, за те, що так детально поговорили з нами на цю тему. Давайте домовимося, що будемо ще зустрічатись, бо тема надзвичайно широка, важлива.
І дуже болюче, і про це треба і варто говорити. Олена Нагорна, військова психологиня, була разом з нами. Дякуємо вам. Надзвичайно рухаємося далі. Ну а далі поговоримо, зокрема, про тих росіян, які попри про війну, яка триває, війну Росії проти України, про геноцид, який чинять окупанти. Попри це, дехто з росіян позбавляється санкційного тиску з боку Європейського Союзу. Як так трапилося? Що стало причиною? Про це будемо говорити далі. Чорний список коротший. Євросоюз зняв санкції з трьох російських олігархів. Григорія Березкіна, екс-директора найбільшого російського маркетплейсу «Озон», Фархада Ахмедова, мільярдера і колишнього власника групи «Нордгаз». А ще Олександра Шульгіна, власника холдингу «Євросєвернефть». А також до їхньої компанії додався загиблий у минулому році на Харківщині російський полковник Георгій Шуваєв. У Європейському суді загальної юрисдикції у Люксембурзі визнали, що Рада ЄС не має переконливих доказів щодо запровадження до цих осіб санкцій і виключив їх зі списку. Зараз на розгляді суду у Люксембурзі понад 70 скарг від фізичних та юридичних осіб. Більшість позовів російські олігархи подали одразу після повномасштабного вторгнення у 2022 році. І до кінця цього року їх мають розглянути. Загалом Брюссель з моменту нападу Росії на Україну запровадив санкції щодо майже 2000 осіб та підприємств. Заморожено приватних активів на 250 мільярдів євро. На 24 мільярди євро, перепрошую. І російські та білоруські олігархи не марнують спроб повернути своє майно. Долучаємося до нашого ефіру Антона Швиця, економічного експерта, військовослужбовця Збройних сил. Вітаємо вас. Добрий день. Вітаємо. Пане Антоне, ну, санкції, які зняли проти полковника Шуваєва, якого ліквідували на Харківщині, ну, ліквідували посмертно, якось навіть насильно були щодо цього. Щодо інших двох, насправді там дійсно цікаві особистості, про них ми давайте поговоримо детальніше, прямо окремо, згодом трошки. Зараз загалом про тенденцію, пане Антоне, що можете сказати? Дійсно стає більш струнким, скажімо так, більш стислим список тих росіян, проти кого від початку повномасштабного вторгнення були запроваджені санкції? Справа в тому, що з точки зору європейської юстиції санкції не є покаранням. Санкції є якоюсь превенцією. Тобто у випадку, якщо ми дивимося на цих трьох людей та загиблого полковника, то ми повинні сказати наступне. Да? Звісно, санкції проти загиблого не мають ніякої превенції, ніякого перевиховання наступити вже не може. Людина вже стала хорошим росіянином. Щодо інших трьох. Якщо ми з вами скажемо про колишнього генерального директора маркетплейсу «Озон» в Росії, да, якого вивели з-під санкцій, то він звільнився з директорського посту сразу після того, як йому ввели європейської юстиції. Санкції спрацювали, вони змусили людину перестати працювати на підприємство, яке вважали важливим для Росії. Якось так. Відповідно, ми можемо тут щось робити, але у випадку, якщо ми бажаємо і зможемо пояснити Європейському Союзу, що ми ще від цієї людини хочемо. Або у випадку, якщо ми доведемо, що людина насправді не змінила свого ставлення до Росії, не змінила там своїх варіантів роботи з Росією, може вона приховано працює в тому «Озоні». Аналогічна ситуація з Фархадом Ахмедовим. Ну, в нього є, так би мовити, ситуація та сама, дуже відома, той самий запис його розмови з Іосифом Пригожином, який продюсер, і там вони, значить, лають Путіна як можуть. І в такому випадку адвокати та юристи Ахмедова можуть трактувати це як те, що він не підтримує Путіна, не тільки публічно не підтримує, а ще й не публічно лає і не є провідником російської політики. До слова, пане Антоне, давайте тут додамо нашим глядачам трохи інформації. Так, ми пам'ятаємо цю розмову, яку злили в мережу між Фархадом Ахмедовим і російським музичним продюсером Пригожиним. Там вони ледь не останніми словами, такими словами, що я не можу їх сказати в ефірі, називали російське керівництво. Утім, коли зняли з Ахмедова санкції, мовляв, він нелояльний до Путіна, тому можна, запитали в того ж Іосифа Пригожина, а як ви, мовляв, ставитесь до того, що санкції зняли з вашого
товариша. Він каже, я вітаю, звісно, мого товариша із цим. Утім, тепер мені все більше здається, що та розмова, де ми лаяли, ну, він досі не визнає, що то він був на записі, утім, де лаяв хтось з ім'ями Осів Пригожин, лаяв російське керівництво, мовляв, навмисно злили в мережу, зокрема, наприклад, той самий Ахмедов, щоб потім мати такий доказ для своїх юристів, які зможуть показати, от дивіться, він не лояльний, він не підтримує політику Кремля. Як ви вважаєте, могла бути така схема, що дійсно цю розмову навмисно злили в мережу, для того, щоб це був аргумент проти санкцій щодо Фархада Ахмедова? Можливо, і так, бо насправді у випадку з Ахмедовим і у випадку з Березкіним ми бачимо сплановану піар-компанію по виводу цих людей під санкції. І піар-компанія Ахмедова стартанула саме з оприлюднення запису. Тому все можливо, що він дійсно був більш-менш реально записаний і реалізований в рамках цієї кампанії. Можливо, і інше, можливо, записав це хтось ще, а Ахмедов просто використав злив. Ну, якщо вже втрачати щось, то втрачати. Але проблема тут в іншому. Це так, як санкції накладаються через певні причини, то зникнення цих причин може бути підставою для того, аби санкції зняти. Але підстав для санкцій багато, і Україна може знайти і у випадку Фархада Ахмедова багато приводів для того, аби ще раз подати його на європейські санкції. Це можливо насправді, бо можливо він ще все ще платить, наприклад, великі податки в російський бюджет. А якщо ми скажемо про третього фігуранта, про Березкіна і Березкіна, як він так там називається. Це взагалі дуже дивна ситуація. Його не можна відділити від Путіна. Він один з активних функціонерів російського режиму. Так, він насправді, звісно, був вони... власником або генеральним директором РБК, якщо не помиляюся, з засобу масової інформації, він який обслуговує є. Путіна. Так. Він є власником РБК, але він використав це як аргумент, щоб зняти санкції, бо вони сказали, що РБК залишається майже єдиним опозиційним ЗМІ, яке масово працює в Росії, тому навели для цього якісь приклади. Я так розумію, якісь приклади елітної боротьби або ще щось такого. І використали це як аргумент для зняття санкцій. Типу, не трогайте Березкіна, значить. Він за допомогою РБК робить добру справу. Хоча насправді це не так. Ну, редакційна політика РБК загалом пропутінська. Більш того, активи, якими володіє Березкін, ну, вони не можуть працювати без того, аби бути в кооперації з найбільшими російськими монополіями. Тому у випадку Березкіна ми бачимо досить дивну ситуацію. І більш того, у випадку Березкіна відслідкували піар-кампанію, яку точно робили з замовними журналістами, журналістами або з проросійськими. Угу. І це дуже дивно насправді, і реакція Європейського Союзу тут, ну, дивує, скажімо так. Пане Антоне, а от якщо ми вже говоримо за конкретно за випадок Березкіна, і він саме, ну, найбільше подиву насправді викликає, то чи не може стати конкретно його історія певним таким прецедентом? І ми побачимо, що найближчим часом до цього списку, з цих чотирьох, наприклад, почнуть доєднуватися нові прізвища? Дивіться, в нас тут є у держави України, у української влади є два варіанти дій. Варіант перший. Умовно, ми не визнаємо всі виключення з санкційних списків Європою. Якщо людину виключають за якісь одні там кваліфікуючі фактори, ми знаходимо інші, які дозволяють людину відправити під санкції, і робимо це. Це можна робити за допомогою міжвідомчої робочої групи по санкціям, за допомогою роботи СБУ та розвідспільноти, за допомогою там НАЗК і інших органів. Це можливо. Це варіант перший. І в такому випадку, я думаю, Березкіна можливо буде повернути назад у європейські санкції. З Ахмедовим та Шульгіним, як його там зовуть, ну, то там складніше буде.
Пане Антоне, а це повторне... Так, продовжіть, потім ми про це повторне повернення до списку. В європейській юрисдикції, як я вже сказав, санкція не є покаранням. Да? Це є якась там механізм превенції. Тобу не буває санкцій, які неможливо відмінити. Санкції вводяться для того, аби ціль санкцій змінила свою поведінку. Якщо вона її змінила, то санкції можна прибирати. У такому випадку в нас є другий варіант, де ми об'єднуємося з Сполученими Штатами, з Європейським Союзом і розробляємо якийсь механізм виходу з-під санкцій, який буде єдиний для всіх і який буде відповідати інтересам України. Так, звісно, з точки зору населення це буде не дуже прийнятна річ, да? Бо ми сприймаємо санкції саме як покарання. Але з точки зору європейської юриспруденції, американської також, це буде достатньо логічний шаг, який дозволить нам модерувати процес виключення з-під санкцій до того, як це станеться. Ви сказали у випадку Березкіна, і це, напевно, буде найефективніший спосіб протидії, що можна повторно подати його, так? У підсанкційні списки. Хто ініціює взагалі, хто може бути ініціатором? Чи це взагалі відбувається ця процедура, цей процес? Це називається віддзеркалення санкцій. Є певне санкційне взаємопорозуміння з європейськими санкційними координаторами, американськими та українськими органами, які займаються питанням санкцій. Зазвичай, якщо людина знаходиться в українських списках санкцій, а наші списки санкцій стосовно росіян найбільші, найбільш детальні, найбільш розгалужені, тому Україна починає дипломатичну роботу, яка націлена на то, аби віддзеркалити санкції в ЄС. Для цього ми шукаємо якісь кваліфікаційні критерії, які в нас, наприклад, можуть бути, а в Європейського Союзу можуть не бути. Тобто, наприклад, у випадку Європейського Союзу є якась ситуація або там слухання в суді, коли судді кажуть, от дивіться, РБК – це опозиційне видання, тому ми повинні прибрати Березкіна з-під санкцій. В такому випадку Україна може видати аргументи, що РБК не є опозиційним виданням, воно цілком і повністю працює в руслі Кремля, і відповідно цей аргумент для виключення Березкіна з-під санкцій невалідний. Це можна робити як у суді і допомагати Європейському Союзу зробити апеляцію, так і в рамках окремого механізму призначення нових санкцій за новою кваліфікаційною ознакою. Пане Антоне, хотілося б, скажімо так, про філософський бік цього питання поговорити. От так, ми чули неодноразово більш радикальні виступи, скажімо, і українських політиків, і навіть російських опозиціонерів про те, мовляв, що не можна знімати санкції навіть з там росіян, які навіть не підтримують Путіна, утім все одно це створює прецеденти тощо. А як ви вважаєте, от є й інша точка зору? Ймовірно, от як Ахмедов, да? Публічно заяви, що ти не підтримуєш війну, не підтримуєш Путіна, і от тобі шлях, і ти, звісно, не фінансуєш, маю на увазі війну, і от тобі шлях до позбавлення санкцій. Ймовірно, це буде, скажімо так, таким бонусом, так, для тих, хто захоче полишити стан Путіна і може мотивувати інших. Чи ви якої точки зору притримуєтеся і чому? Дивіться, ви правильно сказали, що є певна філософія. Якщо ми візьмемо філософію суто американську та європейську, то дійсно у випадку, коли людина публічно зрікається підтримки режиму, то це якийсь там початок шляху зняття санкцій, а можливий привід для зняття санкцій. А з моєї точки зору, і чому я є прибічником включення України в питання обговорення зняття санкцій разом з ЄС та Сполученими Штатами, тому що я б до цієї філософії додавав би реалізму, якого не вистачає ані Європейському Союзу, ані Сполученим Штатам. Вони не дуже розуміють, як функціонує кремлівський режим всередині. У випадку, наприклад, цього, почувши, що якийсь там олігарх, росіянин, заявляє про те, що він не підтримує війну, не підтримує Путіна. Я нагадаю вам, що це дискредитація армії Росії, за яку в Росії дають десятку, 10 років ув'язнення, максимум, загалом зазвичай 8. Це людина, на неї відкривають в Росії кримінальну справу? Ні,
а вона дійсно заперечує, вона дійсно противник режиму? Чи ми бачимо якусь там постанову, да, якийсь театр задля того, аби людина вийшла з-під санкцій? А що у цієї людини з активами в Росії? Якщо є там якісь олігархи, в яких активи вже по всьому світу, і в Росії нічого немає, вони кажуть, що вони не підтримують Путіна, тут особливих проблем немає. Да, ну, фактично, це європейські бізнесмени, які награбували там в Росії якийсь там стартовий капітал і далі працюють в Європі. Їм можна повірити. Але у випадку, якщо людина, яка має активи будь-які, не обов'язково ті, які заробляють на державних монополіях в Росії, будь-які активи, якщо вона має, і каже, що вона проти цього Путіна, ну тут дивне питання, а як ці активи почувають себе? Чому в них все окей? Чому їх ще не віджали? Чому не відкриті карні справи? Тому я би до цієї філософії додавав би реалізм. Нам дійсно дуже гарно було б створити ситуацію, коли російські державні та кримінальні еліти розуміють, що якщо своєчасно перейти на інший бік, то вони виграють. От, у випадку, якщо ця філософія буде проростати в російському суспільстві, ми виграємо. Цікава думка. Ми до слова до цієї певно підтеми ще повернемось, бо дійсно важливо, як певна візія, як да, план на майбутнє. Тощо. Давайте долучимо до нашої розмови Івана Уса, експерта з міжнародної економіки. Пане Іване, вітаємо вас. Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі. Раді от бачити. Надзвичайно раді бачити, правда. І говоримо про те, що чомусь чорний список коротше, і про те, що Євросоюз зняв санкції з трьох російських олігархів, плюс одного, який вже спочив у Бозі, чи де там спочивають варвари. Мається на увазі Григорій Березкін, Фархад Ахмедов, Олександр Шульгін і отой четвертий Георгій Шуваєв, полковник. Власне, чи це не є, говоримо про те, чи це не є певним сигналом, що санкційний список, він усушується і ЄС знаходить аргументи для цього, і чи не стане це, ну, певним хвилюючою ознакою? Пане Іване, що ви думаєте про це? Ну, з приводу останньої персони, наскільки я розумію, що його зняли через те, що він загинув. Тобто, і тут же, до речі, риторичне питання з приводу того, чи дійсно чи можна загинув жартувати? Так, ну, я розумію, що і про жарти тут можна згадати, але і про Пригожина, і одразу про Кадирова згадаємо, раз уж ми цю тему зачепили. А що стосується трьох інших, то тут інше питання, розумієте, один з цих бізнесменів, він оскаржив запровадження проти нього санкцій саме Європейському суді. Тобто його зняли санкції через те, що було рішення Європейського суду. Шувал, да, здається, прізвище. Що стосується Березкіна і Фархада Ахметова, для мене дуже важко зрозуміти, чому саме вони. Тому що що стосується Фархада Ахмедова, він, власне, нещодавно, нагадаю, був складовою доволі цікавої історії, коли відбулось перехоплення розмови між ним та Пригожиним, ось, щоправда, не тим, що ми щойно згадали, а продюсером музичним, і де він дуже жорстко критикував владу. І, в принципі, ідеологія санкційного тиску саме полягає в тому, щоб усі російські бізнесмени публічно засуджували російську владу. Але я не пам'ятаю, що він публічно засуджував. Те, що ми почули в приватній розмові, це одна справа. А те, що він публічно каже, як на мене, це інше. Тому якщо підставою була саме ця розмова, то це не було публічно, скажу так. Що стосується Березкіна, то тут взагалі дуже важко щось сказати, тому що це людина, яку я... Як людина, яка слідкує за Форбсом російським 2004 року, я його пам'ятаю як постійного, скажімо так, учасника «Золотої сотні», як тоді називались, найбагатша бізнесмена Росії, і людина, яка пов'язана з російською владою, тому тут сюрприз. Хоча одразу відмічу цікаву річ, буквально через декілька днів після цього рішення був ефір російського провідного пропагандиста Соловйова,
в якому він сказав таку фразу, що у нас багато зрадників Росії, і хто вони? А це ті, з кого щойно зняли санкції і перерахував всі ці три прізвища. Тому насправді такий момент, що зняття з певних бізнесменів санкцій призводить до того, що російська пропаганда миттєво записує в список зрадників. Абсолютно. А от до слова, пане Іване, ми тут говорили про доцільність виключення зі списків санкційних російських олігархів для того, щоб, скажімо так, ну дуже умовно розхитати так оці башти Кремля, на яких тримається путінська влада. Як ви вважаєте, чи доцільно це, доцільно працювати в цьому напрямку? Бо, наприклад, ну неодноразово ми чули тези, зокрема від нашого сьогоднішнього гостя, про те, що це може надати певні лазівки і можна не встежити, ну не просто не встигнути, просто стежити усі дійсно ці от ланцюжки, які існують між конкретною людиною, яка підсанкційна, і, наприклад, конкретно Путіним? Ну, насамперед, все ж таки необхідно, щоб на інституційному рівні відпрацьовували зв'язки бізнесменів, проти яких запроваджуються санкції, тому що це знадобиться ще в процесі відновлення України, тому що я нагадаю, що одна з складових процесу відбудови України – це якраз цей реєстр збитків, які знаходяться в ГАЗі. А щодо ресурсів для, скажімо так, втілення в життя, то це будуть частково і гроші російської влади, як держави взагалі, російської держави, а також приватних осіб, які пов'язані з Кремлем. Ось тут необхідно, щоб були чітко доведені ці зв'язки, і щоб не було прикладів того, як відбулося щойно, коли Європейський суд сказав, що, ви знаєте, це не доведений цей зв'язок, отже, ми знімаємо цю людину з-під санкцій, отже, ви не маєте права заарештовувати його активи, а якщо ви їх заарештували і заморозили, то наступний крок може бути вже передача цих активів в Україні. Тому, щоб не було ситуації, коли через позови будуть відіграні рішення по наданні Україні певних заморожених російських активів, бажано, щоб було дуже гарне юридичне підґрунтя, бо без цього буде дуже важко. Але, підкреслюю, необхідна інституційна робота в цьому напрямку, щоб були 100% докази того, що ті чи інші бізнесмени, вони мають відношення до Кремля, а отже їх треба розглядати як спонсорів ведення війни проти України. Друзі, згадали активи. Не можна не згадати новину, яку нам приніс із собою під час візиту в Київ Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів. Він сказав 6 вересня про те, що Сполучені Штати передають Україні понад 5 мільйонів доларів. І, власне, це не може не тішити. Що це за гроші? Це, власне, гроші, якраз арештовані гроші російських олігархів, так, конкретно дуже важливо, Малафєєва. Що це фізичної особи. Так, фізичної гроші. Особи. І, пане Антон, от хочеться вас запитати конкретно про цей випадок. Так, довго розбиралися, довго тягнулася ця нитка, яка, зрештою, здається, виплилася в щось нарешті достатньо корисне. Чи це стане певним прецедентом? Чи ми побачимо услід за прикладом Сполучених Штатів, що інші країни так само будуть віддавати активи російських олігархів, фізичних осіб на користь України? І потім можемо, якщо ще маєте час, поговорити власне про ті активи, які знаходяться всередині України. Ми кажемо про Малафєєва, він не зовсім простий олігарх. Тобто, якщо його там порівнювати з якимось там Потаніним, то Малафєєв набагато більш інкорпорований в кремлівську вертикаль. Тому у випадку з ним і у випадку з ситуацією, коли він дійсно мав гроші, які намагався вивезти, і вони були заарештовані через це, ці гроші нам передали. Треба розуміти, що у більшості випадків гроші просто заморожуються або активи заморожуються. І отримати їх ми не можемо, бо для цього повинно існувати якесь глобальне рішення. Да, там, наприклад, глобальне рішення, що всі російські олігархи повинні заплатити там за війну. І тоді ми можемо отримати ці гроші. Але треба розуміти, що для Європейського Союзу, для Сполучених Штатів це приватна власність. Ситуація, коли вони забирають приватну власність якихось інших людей через справи, які зробили треті люди, вона не є прийнятною для забезпечення сталості приватної власності на Заході.
І це проблема насправді. Тому Європейський Союз розмовляє в даний момент про те, що, наприклад, процентний дохід, відсотковий дохід, який вони отримують на заморожені російські активи, буде переданий Україні, а не самі активи. А у випадку, якщо якісь активи там намагаються кудись перенести, перекинути, вивести, то це вже кримінальна справа. Відповідно, в рамках кримінальної справи ці гроші можуть бути вилучені. А куди вони їх там відправлять? Да, це вже ну там типа справа Європейського Союзу. Тут вже нема проблеми з приватною власністю. І третя проблема, з якою ми стикнулися, це те, що деякі активи, які заарештовані або заморожені в Європі, взагалі не дуже можливо реалізувати. От, наприклад, там з того мільярду, який заморожений в Росії, там 300 мільйонів – це одна яхта. Її неможливо продати за 300 мільйонів. Може, її взагалі неможливо продати насправді. Бо люди, які купляють яхти за 300 мільйонів, ну, вони зазвичай будують ці яхти за власним проєктом, особисто для себе. І вони не будуть купувати яхту, на якій сплавав хтось ще. Да, тому всі ці активи, якщо і продавати, вони можуть продані бути з величезним дисконтом насправді. Тому стосовно отримання Україною якихось там активів, грошей на відновлення, ми повинні бути обережними насправді, бо це дуже складне питання, яке доведеться вирішувати з урахуванням філософії Європейського Союзу та Сполучених Штатів відносно приватної власності. Бо це ж все ж таки приватна власність людей, які особисто не скоювали якихось злочинів, ну, принаймні тих, яких їх звинувачує Європейський Союз та Сполучені Штати. На жаль. У випадку з Малафеєвим немає ніяких сумнівів, що він ці злочини скоював, бо він також відповідальний за втручання у вибори Сполучених Штатів. Тому для них він там, типу, ворог народу, і вони з ним можуть робити все, що завгодно. Дякуємо, пане Антоне, що так детально пояснили. Антон Швець, економічний експерт, військовослужбовець Сил оборони, був разом з нами в цьому ефірі. Дякуємо вам. Дякуємо за вашу роботу. Дякуємо, пане Антоне. Пане Іване, продовжуємо. Тут хотілося б у цьому контексті ще згадати одного з олігархів, який останній рік вже намагається так чи інакше позбавитися санкцій. Говоримо, про, зокрема, про олігарха Абрамовича. Ми пам'ятаємо, скільки він докладав зусиль в переговорному процесі, беручи участь з боку Кремля, як такий неофіційний посередник. Пам'ятаємо, як він на власному літакові вивозив іноземних військовослужбовців, які воювали на боці України, там власним бортом вивозив їх, подарував всім айфони, розмістив там ледь не власним коштом, годував їх. Ну, після того ще історія з футбольним клубом Челсі, де він мав передати гроші на допомогу українцям. Утім, врешті чомусь ці гроші, до слова, якщо знаєте, розвиток цієї історії теж хотілося б розказати. Можемо спочатку про Челсі і про намагання Абрамовича позбавитися санкцій. Ну, дійсно, Роман Абрамович, він з самого початку повномасштабної війни вважався одним з, скажімо так, найбільш наближених до Кремля олігархів. І побільше, знаєте, я згадую інтерв'ю Леоніда Невзліна, це один з колишніх найбільш багатших росіян, партнер Михайла Ходорковського. Ось він казав, що, знаєте, якщо на початку президентства Путіна радше Путін був при Абрамовичі, то зараз вже Абрамович при Путіні. Тобто, натякаючи на те, що значною мірою завдяки Абрамовичу Путін став президентом, але далі Путін почав змінювати систему і в російській владі, і фактично він поставив всіх олігархів в залежність від себе, і з кожного з них зробив певного свого гаманця. Тобто він тримав свої активи не на собі, а саме на цих олігархів, будучи впевненим, що вони віддадуть йому за першим дзвінком. Тобто, скоріш за все, якісь там є домовленості, про які ми не знаємо, але без них не може бути. І ось через те, що вважали, що Абрамович дуже прив'язаний до Путіна і є його гаманцем, він одразу опинився під пильним поглядом багатьох країн світу. І, до речі, нагадаю, що до кейса з Малафеєвим ще була історія якраз, що я не помиляюсь, 26 мільйонами доларів якраз Романа Абрамовича в Канаді, які також казали, що можуть заарештувати, передати Україні, але потім ця історія трошки зникла. Що стосується Челсі,
Дійсно, коли він продавав, він казав, що продасть Україні, але потім почалися якісь цікаві заяви про те, що треба всім, хто постраждав, а постраждали ще й люди в Білгородській області. Тобто, вибачайте за кримінальний жаргон, почав з'їжджати з цієї теми. Тобто, він почав шукати аргументи, як би ці гроші не передавати Україні. Тому, насправді, тут дійсно треба чітко слідкувати за тим, щоб всі ці заяви, вони були виконані. І в цьому контексті не можна згадати рішення Великої Британії про те, що санкції з Росії будуть зняти не після припинення повномасштабної війни, а після початку виплат репарацій чи виплат грошей за позовами України. Тобто до того, що тут необхідно вже зараз побудувати цю юридичну систему, відповідно до якої, скажімо так, причиною зняття санкцій буде саме початок процесу відбудови України, а отже і передача коштів, які були обіцяні цими російськими бізнесменами Україні в тексті Абрамовича. Так, я зрозумів, про що ви. А просто у чому різниця? Я ж кажу, чому Абрамович, попри всі свої зусилля, позбавитися цього статусу не може? Можете простими словами от вашу точку зору? Так, бо ну мені здається, він дуже намагається, ну намагався принаймні. Ну, він намагається, але не всіх можна купити в західному світі, розумієте? Тобто, тому цей світ і взагалі став тим, яким він є, тому що все ж таки, так, там є певні елементи корупції, безумовно, присутні, але все ж таки там велику роль відіграють інституції, і ці інституції кажуть, що ні, ну так просто не можна бути санкції, просто тому що ти комусь заніс хабаря. Тому насправді тому пан Абрамович при всі свої, скажімо так, спроби уникнути цих санкцій, при всі ігри з громадянством, там, до речі, в нього є проблеми, наскільки я розумію, з португальським громадянством, саме тому, що він його отримав, а зараз сказали, що там не було підстав його надавати, і там, наскільки я пам'ятаю, також є певні судові рішення, принаймні судові справи щодо того, що його треба позбавити цього португальського громадянства. Тобто він спробує, але знову ж таки, цей світ не випадково став цим світом, я маю на увазі західний, що вони знають, як протидіяти корупційні елементи. Панове, давайте долучимо до нашої розмови людину, експерта з підсанкційної політики, стягнення активів, то ту людину, яка точно розбирається в темі, Тарас Рябченко, юрист-аналітик Інституту законодавчих ідей. Разом з нами, пан Тарас, вітаємо вас в нашому ефірі. Вітаю. Отже, дозвольте питання перше. Якщо говорити про об'єми арештованих активів російських олігархів загалом по світу, то де їх найбільше? Які ці об'єми, який їх розмір? Яка, власне, зараз ситуація з ними? Розкажіть, будь ласка. Перш за все, слід зазначити, що таких активів десь близько 100, понад 100 мільярдів доларів, які заблоковані, заморожені по всьому світу через накладені санкції. Санкції посилені після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Найбільше активів, ми можемо точно говорити про те, що в Великобританії там понад 20 мільярдів, але також є досить немало в Бельгії, в Швейцарії, в Німеччині. Тобто, в принципі, по всім країнам Євросоюзу так чи інакше приховані ну, сотні мільйонів і мільярди доларів активів посібників Путіна, посібників російського режиму, олігархів. Пане Тарас, це в основному рахунки, це нерухомість. Що це? Поясніть, будь ласка, нашим глядачам. Насправді, це абсолютно різний тип активів. Це починаючи від корпоративних прав, нерухомості, земельних ділянок, яхт, цінностей, картин, квартир та будь-чого. Насправді, російські олігархи з моменту там 2014 року, з моменту, коли в них з'явилися кошти, досить глибоко інтегрувалися в економіку там Європейського Союзу, економіку Штатів, Канади, і вони таким чином, скажімо так, купували різноманітні активи для того, щоб ці кошти, які вони отримали корупційним і не тільки шляхом в Росії, щоб таким їх виводити за межі Росії і таким чином
обростати впливом, можна так сказати. Ми перед цим наводили приклад статків Малафєєва, російського олігарха, які тепер передадуть, принаймні так Ентоні Блінкен пообіцяв, що їх передадуть Україні і на користь України. Зокрема, це допоможе в відбудові, повоєнній відбудові нашої держави. Власне, чи може це стати таким аргументом для інших країн, приклад з цим конкретно олігархом і його статками? Чи можуть інші країни дослухатися і піти у слід і за прикладом Сполучених Штатів? Як гадаєте? Кейт Малафєєва, він насправді став першим. Такий це прецедент, такого ще не було, коли кошти конфісковані за ухилення від санкцій. Тобто сам Малафєєв спробував переписати ці кошти на третю особу і таким чином його притягнуто до кримінальної відповідальності, відкрите кримінальне провадження в Штатах. І ці кошти конфісковані в бюджет США. Але потім, наприкінці 2022 року, було прийнято спеціальну поправку до бюджетного законодавства, яка дозволила передати ці кошти саме Україні, як постраждалій стороні, адже санкції на Малафєєва були накладені в тому числі через анексію Криму, через фінансування терористів на території Донецької та Луганської областей. Таким чином, це може стати першим прецедентом. Україна вітає такий крок Сполучених Штатів Америки. Сам пан Блінкен офіційно заявив про те, що така передача буде здійснена найближчим часом. І Україна як держава повинна адвокатувати ідею щодо того, щоб і інші держави як мінімум посилили свою роботу в напрямку у кримінальних проваджень по ухиленню від санкцій, адже ухилення від санкцій є екстериторіальним злочином, воно поширюється, випадки ухилення від санкцій є по всьому світу. Російські олігархи замість того, щоб намагатися змінити свою поведінку, змінити поведінку Росії як держави, агресора, вони натомість намагаються всіляко приховати свої статки, переписати на підставних осіб, підставних компаній. Все це є злочином. Є злочином відповідно законодавства США, законодавства європейських країн, більшості європейських країн. І треба відзначити, що потрібно нам, як державі, співпрацювати, адвокатувати, щоб в подальшому ці кошти були передані або Україні, бюджет України, як це зробили Сполучені Штати Америки, або вже в майбутньому в компенсаційний фонд, який буде створений для відшкодування збитків, які завдані Україні і українським громадянам. Пане Іван, тепер запитання до вас, якщо дозволите. Власне, оця ситуація з Малафєєвим, з тим, що Сполучені Штати будуть передавати його активи в допомогу Україні, вона спричинила таку немаленьку істерику в Кремлю. Там вже всі почали в паніці, не знаю, там розшукувати свої всі лазівки, куди вони позасовували, заначки і так далі. Пісков заявив, що росіяни будуть оскаржувати в судах конфіскацію активів. Як тільки така можливість стане можливою, це цитата. Власне, яку ми реакцію зараз побачимо найближчим часом від росіян, від російських олігархів, ті, до кого ще не дотягнулася рука правосуддя, що це буде? Насамперед, це прецедент. Ми розуміємо, що англосаксонська правова система – це система прецедентного права. Коли з'являється прецедент, це вже означає, що інші справи будуть враховувати рішення по справі Малафєєва. Тому, безумовно, багато російських бізнесменів, вони одразу зрозуміли, що якщо вже є приклад, то з великою ймовірністю їх справи також підуть по аналогічному характеру, називаємо це так. Далі. Важлива річ, що зараз це фактично робиться дуже потужний тиск саме на російську олігархічну систему з метою того, щоб вона все ж таки, як то кажуть, застосувала ту табакерку, яка не раз відігравала обичай свою роль в російській історії. І це тиск суттєво, тому що будуть пояснювати тим, що бачите, що вже є приклад, і далі можуть піти справи в цьому руслі. Плюс, знаєте, ось я неодноразово приймав участь в, скажімо так, спільних круглих столах з американськими юристами, і вони постійно просять, щоб Україна так і домоглась надання Росії статусу країни-спонсора тероризму. Чому? Тому що, як зазначають американські юристи, це надасть право громадянам України звертатись до судів США з метою відшкодування збитків, нанесених Російською Федерацією цим громадянам. Якщо ця країна буде мати статус спонсора тероризму, це надасть змогу судової системи США приймати рішення щодо задоволення цих позовів. Тобто
Ми розуміємо, що значною мірою весь фінансовий світ побудований на використанні грошової одиниці США долар. Тому вплив цієї країни на багатьох бізнесменів, якщо не майже всіх цього світу, він реально дуже великий. І тут вже буде питання до політичної волі його застосувати. Пане Тарасе, ще вашу точку зору хотілося б почути. Ми, зокрема, бачили нещодавно, як зняли санкції з російського олігарха Тінькова. Він неодноразово дозволяв собі, скажімо так, такі, ну не те, що антиукраїнські, але певні образливі речі в бік українців. І сказати, що він там сильно проукраїнський теж сказати, що він не можна. Утім, санкції врешті з нього зняли, адже він виступив проти війни. І це теж, певно, з одного боку когось обурило, адже ми бачимо, що людина дозволяла собі різні вислови. Але з іншого боку, добре, що він хоча б не підтримує, мовляв, воєнну машину Кремля. Як ви вважаєте, ну от у таких ситуаціях, як варто вчиняти? Тобто, що для нас головніше, щоб людина була категорично, скажімо так, підтримувала Україну, чи головне, щоб вона була проти війни і проти Путіна? Пане Іване, питання до вас. Знаєте, ну безумовно, що стосується пана Тінькова. Він дійсно він підтримував анексію в 2014 році, але протягом останніх років, ще до початку повномасштабної війни, він почав демонструвати, скажімо так, певний негатив до російської влади. І ми знаємо, що значною мірою, як мені здається, він був, скажімо так, побудований на тому, що російська влада почала процес, як то кажуть, експропріації в нього його банку. Тобто Тіньков банк, він йому не належить, Олегу Тінькову, його в нього практично відібрали. І як на мене, це саме це визначило риторику Тінькова стосовно російської влади і те, що він зараз виступає проти російської влади. І завдяки цій риториці він звернувся до британського мільярдера пана Річарда Бренсона, який, власне, і попросив британський уряд зняти з нього санкції. Чому зняли? Тому що, знаєте, на даному історичному етапі, як я казав про це, ідеологія санкційного тиску на російський бізнес саме і полягає в тому, щоб всі вони почали критикувати російську владу, щоб у російської влади не було цього аргументу, що у нас повна єдність, всі нас підтримують. Тому що коли вас не підтримують ваші бізнесмени, це означає, що економічна еліта не з вами. А якщо економічна еліта не з вами, ну тут вже ні про яку єдність казати неможливо. Я розумію, що на дуже багатьох російських бізнесменів є питання з приводу того, що вони казали там до повномасштабної війни, як вони вели себе раніше. Але все ж таки, наскільки я розумію, ідеологія зараз така, що чим більше людей будуть критикувати Путіна, тим краще. І тут, на жаль, можливо, буде, скажімо так, принесено в жертву попереднє висловлювання саме з метою створення цієї ситуації, коли якомога більше людей будуть проти Путіна. Дякуємо, пан Тарасе. До вас запитання. Можна про внутрішні активи, власне, про ті активи російських олігархів, які зосереджені в Україні, які ще лишаються, їх доля лишається під питанням. Чи володієте ви інформацією, що наразі з ними? Насправді тут ще коротеньку ремарочку з приводу санкцій до російських олігархів, які накладені в Євросоюзі, в Великобританії так само. Тут момент такий, що десь зараз знаходиться порядка 60 позовів російських олігархів щодо того, щодо зняття санкцій з ЄС, з них в ЄС і в Великобританії, але ці більшість цих позовів відхиляються. І лише декілька, ось останні, це був там Тіньков перед цим, а ще зараз там Шульгін, от він також отримав можливість зняття санкцій щодо нього і не включення в подальші списки. Адже списки Ради ЄС, вони постійно оновлюються кожних півроку, і особа може подавати, сказати, що підстав для включення на список немає. І от, наприклад, Шульгіном сталася така ситуація, що він був генеральним директором компанії «Озон». І після того його було включено, в тому числі через це, до санкційного списку, адже він економічно підтримував владу в Росії. Але потім він перестав бути гендиректором, він пішов з цієї посади. Як наслідок, оця конкретна підстава для включення його в санкційні списки відпала. Відповідно, це стало передумовою того, що вже в подальшому там його виключили з цих списків. Щодо України, то і російських олігархів власності в Україні, варто відзначити, що
Насправді, ми тільки з початком повномасштабного вторгнення після 24 лютого дізналися, наскільки глибоко російські олігархи інтегровані в українську економіку. Насправді, це після того, як Україна почала застосовувати санкції до російських громадян, до російських олігархів, було заблоковано на активів на мільярди доларів, насправді. Там це і корпоративні права підприємств, і так само нерухомість, квартири, і так далі. І з цими активами потрібно щось робити. Насправді, Україна зараз використовує два механізми. Перший – це конфіскаційне застосування стягнення у виді конфіскації активів. Це відповідно до закону України про санкції. І ВАК за цією процедурою вже видав 28 рішень щодо конфіскації майна на території України, які належать в тому числі російським олігархам, а також депутатам Держдуми, сенаторам та іншим особам, які так чи інакше істотно сприяли тому, що Росія вторглася в Україну, підтримувала це рішення, а також надавали економічну, створили економічні передумови і фінансували війну в Україні. Інший аспект – це примусове вилучення. По цьому механізму вилучили активи двох банків – це Промінвестбанк і Сбербанк. На суму там 17 мільярдів гривень на початку були грошові кошти, потім ще 8 мільярдів гривень було отримано внаслідок продажу майна цих банків на території України. Тобто цих 25 мільярдів гривень вже потрапили в державний бюджет. Щодо активів олігархів по процедурі ВАКС, наразі триває процес передачі цих активів. І ми будемо сподіватися, що в подальшому Україна буде застосовувати активніше ці механізми, а також і механізм ухилення від санкцій. Дякуємо, пане Тарасе. Дякуємо дуже. Тарас Рябченко, юрист-аналітик Інституту законодавчих ідей, експерт санкційної політики та стягнення активів, а також податкового права, був з нами в ефірі. Дякую вам за надзвичайно. Пане Іване, хвилинка буквально залишається. Все ж таки, якщо оцінювати загалом, скажімо так, стратегію, той шлях, яким рухається, зокрема, Євросоюз в контексті санкцій проти фізичних осіб, можемо назвати, що рухаються в правильному напрямку, що санкції дієві, чи певний пік, скажімо, їх дієвості, він вже позаду, і тепер, скажімо, ефекти йде на спад? Насамперед, головне, щоб особливо дуже великих розмірів санкцій не знімали, щоб навпаки вони нарощувались. Є куди нарощувати, тому що, знаєте, елементарне розслідування з приводу людей, які пов'язані так чи інакше з російською владою, перебувають зараз в Європі. Це демонстрація того, що не проти всіх людей запроваджені ці обмеження. Але, знаєте, я поки що не готов сказати, що немає ефекту. Навпаки, мені здається, що тут вся стратегія санкційного тиску, вона і побудована на тому, щоб було постійне його нарощування. І ось головне, щоб ця стратегія, вона втілювала в життя, щоб не було якихось пауз. І поки що я не можу сказати, що якісь глибокі паузи є, тому, як на мене, все окей, головне не зупинятися. Прекрасний фінал, дякуємо. Дякуємо, що допомагали розбиратися. Сьогодні Іван Ус, експерт з міжнародної економіки, долучався до нашого ефіру. Ну, а ми рухаємося далі. Ми опосередковано вже торкнулися теми, ймовірно, погіршення стану здоров'я лідера Чечні, воєнного злочинця Рамзана Кадирова. Є там певні оновлення, про це і поговоримо далі. Схоже, що Тихий Дон таки став тихим. Лідер Чечні Рамзан Кадиров помер. Про це повідомив чеченський опозиціонер Єбубакар Янгулбаєв. На тлі цієї новини Кремль підняв вертольоти та направив їх до лікарні, в якій лікувався Кадиров останні тижні. Крім того, туди ж почали з'їжджатися кортежі чеченської еліти. При цьому офіційної інформації про стан здоров'я Кадирова немає, її ретельно приховують. Експерти водночас припускають, що Рамзан Кадиров міг бути отруєний, наприклад, такою речовиною, як новачок, оскільки симптоми підозріло нагадують ті, які були у Навального та сім'ї Скрипалів. Розбиратися у всій цій історії будемо з Володимиром Фесенком, політологом, який долучається до нашого ефіру. Пане Володимире, раді бачити. Вітаємо. Вітаю вас. Пане Володимир, давайте для початку, ми пам'ятаємо, що видання «Більд», зокрема, повідомляло про те, що наступною жертвою Кремля після Пригожина може бути Кадиров. І тут хотілося б вашу точку зору. От якщо ми припустимо, так, що до погіршення стану здоров'я Кадирова причетний, наприклад, Путін, що він з цього може отримати? Чи є в нього взагалі зиск, там, не знаю, брати участь у якихось цих напівконспірологічних оцих цих діях проти голови Чечні? Ні, я думаю, що тут справа не в Путіні.
Путіна Кадиров влаштовував. Кадиров не влаштовує ФСБ і, думаю, частину угрупувань навколо Путіна. От, як і в випадку з Пригожином, дійсно, от після його смерті активно говорили з питання, хто наступний. І не тільки більш називали прізвище Кадирова. А чому Кадиров? І от в контексті Пригожина. А тому, що у Пригожина була своя приватна армія, і єдина інша приватна армія була у Ахметова. У Кадирова, вибачаюсь, да, так звані ахматовці, ахмат, кадировці, батальйон Ахмат. От вони, скажімо так, є загрозою для частини кремлівських еліт або навколо кремлівських еліт. І якщо дійсно ми припускаємо версію, що Кадирова спеціально усувають, то це ознака того, що боротьба за владу навколо Кремля, боротьба за владу в Росії, можливо, вже за владу після Путіна, але ще при живому Путіні. От така боротьба, можливо, вже починається. Тому що Кадиров, та ще й в союзі з Золотовим, його найближчий союзник, очільник Росгвардії Золотов, це загроза. Загроза для деяких інших кланів, зокрема для ФСБ. У ФСБ давно великий зуб на Кадирова. Ну і багато хто вважає, що після Пригожинського закладу єдиний, хто може самостійно застосовувати силовий ресурс, це якраз Кадиров і його приватна армія. Але ми не знаємо точно, чи були природні причини для тих проблем, які виникли у Кадирова, чи дійсно отрута, отруєння, тому що ви тут згадали про Навального, про Скрипалі, насправді список набагато більший. І тому версія про отруєння, вона в даному випадку розглядається як одна з ймовірних. Ну, насправді так, якщо простежувати слід ФСБ в його смерті, то справді тоді припущення, що його отруїли новачком, вони можуть бути вже й неприпущеннями. Пане Володимире, а чи побачимо ми такого собі нового Кадирова? Хто може почати виконувати його роль? Чи є така людина? Головне, що ця людина буде набагато слабша і менш впливовою, ніж Кадиров. Причому, як в Росії в цілому, тому що Кадиров, він не був окремою баштою Кремля, як і Пригожин, але наявність власного силового ресурсу, наявність персоніфікованого, жорстко авторитарного, навіть тоталітарного режиму в Чечні, який підпорядковувався особисто Кадирову і клану Кадирова. От все це обумовлювало його вплив. Причому у Кадирова була і власна армія, і зовнішня політика, особливі зв'язки з деякими режимами в країнах Близького Сходу. Так що Кадиров був самостійним гравцем, достатньо самостійним гравцем. І якщо зараз Кадирова не буде, хто б не став його наступником, він не матиме такого рівня впливу. Можливо, це з високою вірогідністю, це може спричинити початок боротьби за владу в Чечні і навколо Чечні. Це може стати стимулом посилити боротьбу для прихильників незалежності Ічкерії. Частина з них воює зараз на боці України, в Україні проти російських військ. Ще з 14-го року, до речі, воюють. Є противники Кадирова і кадировського клану в самій Чечні. І, до речі, я думаю, що кровників, от тих, кого свого часу образили або, скажімо так, зробили якісь негарні речі з боку режиму Кадирова, от таких кровників у Кадирова, його клану, достатньо багато в самій Чечні і за її межами. І хто знає, оце теж одна з версій, помста. Помста з їх боку. Але так чи інакше, от боротьба за владу в Чечні, вона, ймовірно, розпочнеться. І якщо ця боротьба загостриться, і ситуація в Чечні буде поступово дестабілізовуватись, то це вплине на ситуацію на Північному Кавказі, а можливо стане тригером, таким спусковим гачком і для посилення боротьби за владу в самій Росії. Якщо от ми беремо версію про те, що ця боротьба вже почалася, і Кадирова усувають в рамках цієї боротьби, ну тоді, значить, процес вже йде. Просто він йде в таких формах. Усувають тих, у кого особистий власний силовий ресурс. Володимир, тут насправді важливе питання, чи зможе... буде. Так, питання, ми розуміємо. Хто буде третій?
Тоді питання, хто буде третій. От, пане Володимире, ну, звісно, найголовніше питання, чи вдасться комусь прибрати на себе, наприклад, такий спадок Кадирова, ну, після його смерті, як, наприклад, та сама, ну, Кишенькова армія, так, от ці, скажімо так, ну, велика сфера впливу занадто зав'язана на цьому Кадирові. Чи зможе Путін залишити її під своїм контролем, чи, ймовірно, є таке, що хтось не захоче, скажімо так, бути васалом, а захоче правити в одну особу? Ну, знаєте, якщо Кадиров от пішов на таку модель, яка його влаштовувала, і влаштовували його клан, вони ж були, по суті, незалежними всередині Росії. Вся Росія платила їм данину. І це фактично зробило Кадирова тіньовим мільярдером. Статки там величезні. Я думаю, що там величезні кошти і за кордоном є, і на рухомість, і багато чого іншого. От як історія зараз з Пригожином, вже ділять спадок Пригожина. Ділять. І я думаю, що там сину Пригожина, якщо щось і залишиться, то маленька частка. А так вже дерибан іде по повній програмі. Так, я думаю, буде і з спадком Кадирова. І, між іншим, схоже, що процес розпочався ще до того, як Кадиров піде з життя. Призначили деяких людей з клану Кадирова на високі посади. Ну, от нещодавно там одну з західних компаній, російський філіал, віддали близькому родичу Кадирова. Ще одного родича призначили на високу посаду в тій самій Росгвардії, там, в деяких інших структурах. Тобто процес іде. Клан хоче зберегти свої позиції, кадирівський клан. Але у них нема наступника, який би от мав такий особистий вплив, такі особисті стосунки і з Путіним, і там з іншими людьми, і в Росії, за кордоном. Тому буде послаблення, воно неминуче. Зрозуміло. Дякуємо, пане Володимире. Насправді тема більш глобальна, будемо на неї ще повертатися. Дякуємо. Володимир Фесенко, політолог, долучався до нашого ефіру. До слова, про Пригожина говорили. Нещодавно Український інститут майбутнього провів опитування серед росіян. І вийшло, що чверть усіх росіян вірить про те, що Пригожин ще живий. А ми віримо в те, що побачимося з вами наступного разу. Дякуємо. З вами були Олексій Гомін, Катерина Деркач. Дякуємо, що були з нами ці дві години і за довіру. Побачимося. Дякую.